іврит – це мова сіоністів, і це зазвичай такий пропагандистсько, не знаю, діонісійський образ, що є міцний, здоровий чоловік, який приїжджає там освоювати ось територію цієї Палестини і там, не знаю, підкорювати цю землю, тому що він її повертає собі, тому що там це обіцяна земля і так далі. От Ерец Ісраїл. Типу, свята земля. А їдиш натомість, знову ж таки, це от мова штетлу, маленького містечка, людей, яким і так все добре, типу, все хорошо, можна нікуди не їхати. І після Другої світової це загострюється до того, що, мовляв, їдиш – це мова жертв. Це мова людей, над якими вчинили Голокост. І це мова людей, які нібито як не протистояли цьому. Привіт! Це подкаст «Мовне питання» і я його ведуча Богдана Романцова. Подкаст створено спільно Юкрейнером та House of Europe за підтримки Європейського Союзу. У цьому подкасті ми зустрічаємося з активістами, мовознавцями, поетами та говоримо про загрожені мови України. Що це за мови? Як вони опинилися під загрозою зникнення? Як нам запобігти їхньому остаточному щезанню? І що це дасть українській культурі? І поруч зі мною Тетяна Непепенко, перекладачка, їдишистка і літературознавиця. Таню, привіт, рада тебе бачити. Привіт, навзаєм, дуже рада. І перше моє питання може для тебе звучати трохи наївно, але я не можу його не поставити, бо сама не знаю відповіді. Їдишомовна та івритомовна література – це дві різні чи одна? І якщо одна, то що, власне, об'єднує різномовні літератури в певну єдність? Щоб почати відповідати на це питання, потрібно поставити інше питання. Їдиш і іврит – це дві різні мови чи одна? Відповідь безумовно так. Ба більше це мови з абсолютно різних мовних груп, родин. Так? Тобто іврит – це семітська мова, західносемітська, а їдиш – це германська мова. Тобто їдиш, хоча це єврейська мова, але ближчий до дуже відомої, знайомої нам англійської, німецької, шведської, як би це дивно не звучало. Тобто до всіх, в принципі, германських, індоєвропейських мов. І, відповідно, кожна мова, таке трошки дивне, можливо, порівняння, має свою літературу. І, відповідно, їдишомовна і івритомовна література – дві окремі, безумовно, літератури, які розвивалися окремо, мали свої власні періоди, етапи розвитку. Так, і, звісно, поети івритомовні, їдишомовні – це абсолютно дві різні історії. Тому їдишисти і я, зокрема, скажімо так, не зобов'язані, не мають орієнтуватися в івритомовній літературі. Тобто, наприклад, я можу означити лише такі найбанальніші штуки стосовно івритомовної літератури. Якщо це буде слухати хтось, хто знається на івритомовній літературі, вибачте, можете там трошки стишити звук, не слухати мене. Загалом івритомовна література починається, мабуть, з найдавнішого такого пласту. Це, середньовічні чи досередньовічні пласт навколо біблійних джерел, умовно кажучи. Потім це також івритомовна література, золота доба гебрейської літератури Андалусії. І потім вже середньовічні літературні зразки, більш новочасні, 18 століття. Власне, і так, щоб не розказувати, тому що подкаст не про іврит, то це автори, які, напевно, нам вже більш відомі, такі як Агнон чи Лея Гольдберг. Ось, якщо дуже коротко. Це дуже цікаво. От якщо згадувати про якісь старі їдишистські давні пам'ятки, я дивилася відео, де розповідали про лист хлопчика своїй матері, причому він писав їй з Єгипту, здається, на території Ізраїля, і докоряв, що вона не надіслала йому хороший одяг, і що в його товаришів одяг кращий, ніж в нього. І там була навіть якась така фраза: «Ти, напевне, мене не любиш, якщо ти надіслала мені хороший одяг». І мене тоді
здивувало, що це настільки побутова якась історія, дуже звичайна. Тобто він не пише: мамо, давай поговоримо про Бога і з'ясуємо теологічні питання. Він каже: мамо, надійшли мені модний одяг. І це якось так звучить, так само я могла би своїй мамі в якомусь там 9 класі написати. Тобто це якось так мені дуже сильно наблизило розуміння цієї мови, що це не щось дуже віддалене, що це там не освячено якоюсь такою традицією сакральною, до якої не можна підступатися. Там традицію, знаєш, говорити про якісь складніші речі, бо я знаю, що їдиш в тому числі використовували для того, аби пояснювати якісь слова івритські, істори, або якось про це говорити. Це такий довгий вступ, бо мені хотілося запитати тебе, чи ми вважаємо їдиш живою мовою. От я зараз дозволю собі цитату викладачки сертифікатної програми Києво-Могилянської академії, програми з юдаїки Тетяни Батанової, яка сказала: звісно, на їдиші сьогодні ніхто не говорить в побуті, якщо не враховувати поодинокі хасидські громади, розкидані по всьому світу. Але їдиш активно використовують в науці та культурі, пишуть пісні та вірші. От чи можемо ми сказати, що їдиш ще жива мова, чи це уже ближче до зниклої мови, якщо таких громад справді небагато? Це таке твердження, тобто, розумієш, поодинокі хасидські громади розкидані по всьому світу. А за останніми даними, які я перевіряла, це десь 700 тисяч людей. Ого, зникла мова. І коли ми кажемо так, що їдиші сьогодні ніхто не говорить, окрім оцієї дрібнички, 700 тисяч людей. Тобто, з такого твердження випливає якесь таке питання, чи ми можемо собі дозволити, коли ми як дослідники, як люди, які вивчали цю мову, чи щось навколо неї, щось з нею пов'язане, чи можемо ми собі дозволити виключити з контексту 700 тисяч живих людей, які активно використовують цю мову в побуті, вчать дітей цією мовою, продукують контент, хоча б ті самі дитячі книжки. Ось таке питання. Не знаю, така дрібничка дуже важлива. До речі, це в їдиші використовується інколи слово дрібничка. Наприклад, ти можеш сказати, що це знара клінікайт, це така типу дрібничка, але насправді це іронічне твердження, тому що ми цим вступною формулою говоримо про щось дуже важливе. Так само і тут з цими поодинокими хасидськими громадами. Просто така дрібничка, майже 1 мільйон людей говорить. То все-таки мертва чи вмирає, скільки там тих хасидів, чи досить таки жива та мова. Слухай, я подумала, а чи допомагає зберігати мову певна герметичність цих громад? Бо ми знаємо, що хасиди, вони достатньо зосереджені на собі, на своїй культурі, і там вони складніше йдуть, наприклад, на якийсь відкритий контакт. Чи дозволяє це якось втримувати мову? Так, загалом в середовищі їдишистів, людей, які вивчають цю мову, займаються, вчать цій мові інших людей, зацікавлених, є таке розрізнення, що є їдишистський їдиш, є хасидський їдиш, і це дві різні варіації мови. Тому що, наприклад, я на своєму досвіді вчила їдиш в різних академічних, навколоакадемічних колах. Інколи, особливо останні кілька разів, коли я була на курсах, там траплялися люди, не буду брехати, вигадувати, які там були дотичні до хасидської громади американської, з Америки. Вони вийшли там за збігом тих чи інших обставин, але це їхня мова з дому, тобто фактично рідна мова, мабуть, не знаю, може хтось зростав в білінгвальному середовищі. І вони говорять трошки інакше. Ми розуміємо один одного, коли будемо розмовляти, але це, безумовно, варіації розмовні, там, не знаю, можуть бути фонетичні відмінності, і більше, серед хасидського їдишу також існують варіації, діалекти, їх вивчають ще окремі люди, які серед їдишистів, які займаються конкретно хасидським їдишем і його діалектами. Це справжні панки, не знаю, це фантастична робота і досить складна, тому що це, до речі, нещодавно читала.
дослідник каже, що зараз хасидський їдиш, він знову ж таки активно розвивається, оскільки громада живе, також розвивається, тобто народжуються діти, які вчать їдиш, кількість носіїв постійно зростає, збільшується, і відповідно до цього хасидський їдиш проходить певні зміни. Які саме ми поки що не можемо сказати, тому що для того, щоб проаналізувати там мовний корпус, наприклад, пласт інформації, потрібна певна хронологічна віддаленість. Тобто за деякий час ми зможемо проаналізувати, мовознавці зможуть проаналізувати, що таке сталося з хасидським їдишем, з його діалектами, які вони зміни пережили. Тобто, от, наприклад, в їдиші, так само як в німецькій мові, є артиклі чоловічого, жіночого, середнього роду. І в хасидському їдиші, в так званому угорському його діалекті, унгаріш, тобто це не суто географічно, це така умовна назва, оскільки той унгаріш їдиш, про який говорять, він не мається на увазі, що це був їдиш, яким говорили суто на території в межах сучасної країни Угорщина. Але то таке. Коротше, в цьому їдиші артиклі поступово втрачають своє значення, тобто немає дії дос і дер, а є де, типу як англійське де, тобто це той же самий означений артикль, так, якби є неозначені та є означені, це от означений артикль, але він більше не є граматичним маркером роду. Чому? Тому що, це, по-перше, відбувається, мабуть, під впливом англійської мови. Англійська мова тяжіє до аналітизму, до спрощення. І так само, ніби як є версія, що, в принципі, германські мови, вони так мають собі цей потенціал тяжіти до спрощення, до аналітизму. Вже немає там супер якихось розвинених флексій, вже там артиклі поступово якось уніфікуються. Тому що банально не знаю. Такий, звісно, жартівливий варіант, тому що це складно. Скільки я в школі мучилась з німецькою з тими артиклями. Тому, напевно ж, люди, які використовують... Їдиш стає більш людяним, так? Так. Принаймні, один його такий діалект, одна його варіація. Але, знову ж таки, це те, що ми помічаємо зараз. Наскільки це буде розвинено, наскільки це вийде за межі угорського їдишу і пошириться на інші хасидські діалекти, наскільки, чи це зможе взагалі стати унормованим в ось тій літературному варіанті їдишу, який вчать, тобто він де-факто, він регулюється там інституцією, яка називається ЄВО, і в ЄВО, звісно, що вчать стандартний їдиш з усіма артиклями, з усіма нормами, це окрема, знову ж таки, літературна норма. Наскільки може повпливати оце тяжіння до спрощення на літературний варіант? Це покаже лише час. Це дуже цікаво, але поки ми можемо порадити людям, які думають, який варіант їдишу вчити угорський, тому що буде простіше, принаймні на рівні артиклів. Хочу тебе запитати про статус їдишу, бо довгий час їдиш вважався жаргоном, його трактували як мову жіноцтва, як домашню мову, мамину мову. І я навіть бачила знов-таки фотографії якихось збірників для жінок, а також нерозумних чоловіків, це цитата, де мовою їдиш пояснювали якісь правила, якісь богословські нюанси, не дуже складні, для того, аби народною мовою всі розуміли. Я тебе хочу запитати, коли їдиш перейшов з статусу жаргону, отакої мови для просто людей, невчених людей, до статусу мови. Бо я пам'ятаю, що Шалом Алейхем, наприклад, казав, що він пише жаргоном. Тобто, ймовірно, це було для нього важливо означити. Так, Кафка ще написав там про мову, про жаргон. І він мав на увазі їдиш. І це насправді довгий час мене плутало, доки я не прочитала нарешті ту промову. Я думала, що вона позначена негативним ставленням, і це насправді логічно очікувати, тому що це світське єврейство, носії німецької мови. Це, в принципі, німецькомовні євреї ще сприяли певний час тому, що їдиш маргіналізовувався. І тому я думала, що Кафка якось не дуже так добре, не дуже приязно відгукується про їдиш, а там плот-твіст, він насправді, я не знаю, ти читала, можливо, він там в кінці пише, що, якщо ми дозволяємо впускати в себе, цей жаргон, стаємо до нього ближче, то ми вже боїмося не його, а самих себе, тому що він є в нас, він не є невід'ємною нашою частиною. І це, не знаю, це якось мене трошки розчулило. Це дуже, дуже класний тейк, дуже кафківський. Оце, що ти боятись себе, тому що всередині живе якась незрозуміла така істота, якийсь звірик, і це їдиш.
От, ну, Прокидаєшся ти одного ранку, і ти знаєш, їдеш. Що з цим робити далі? Так. Ну, буквально, це можна зрозуміти. Так, ну, щодо того, в який момент їдиш став повноцінною мовою, там мовою, не знаю, літератури, науки і культури і всього іншого. Ну, на це питання можна відповісти суто схематично, суто умовно, що це сталося у ХХ столітті, на початку ХХ століття, тому що це такий час виходу на арену, таке на світло яскраве всіх міноритарних, маргіналізованих, якихось непопулярних, не дуже високого статусу мов. От. Ну, але насправді їдиш не був суто розмовною мовою, на якій не існувало літератури, так він не був суто жаргоном. Ремарка щодо того, що ним, скажімо так, переказували Тору, Танах. Так, справді, існував Хумеш Тайч, це типу розтлумачений, перетлумачений на їдиш, перетлумачений на їдиш п'ятикнижжя Хумеш, і воно справді створювалося для жінок, оскільки жінки не мали доступу до формальної, тобто в дужечках релігійної освіти, лишалися вдома, та вже пізніше, напевно, у столітті 18-му, якщо це була заможна родина, то це були там приватні викладачі, приватні вчителі, тобто дівчина та дівчинка могла чомусь навчитися, але очевидно, що це не був там хедерумовний, це релігійна типу школа початкова для хлопчиків. Тобто знання біблійного івриту або гебрейської, це не те ж саме, що сучасний іврит. Звісно, це мова, якою написано п'ятикнижжя і інші джерела біблійні. Це знання було недоступне жінкам, але молитись якось треба, читати молитви, і загалом звертатися, розмовляти якось з Богом треба, в принципі, непогано було б. Але Бог знає більше як одну мову, тому... Бог все знає, все нормально, так, тут проблем немає. Тому, власне, так, їдиш був переважно мовою домашнього спілкування, і мовою жіночих, тобто молитов. Тобто, наприклад, в синагогах була навіть в жіночому відділі, тому що синагога поділялась на чоловічий, цей поверх жіночий, другий верхній поверх такий, з балкончиком переважно. І, коротше, там була спеціально навчена жінка, зогерке, тобто та, що розказує від зоген, та казати, переказувати. І вона інколи під час служби, тобто, грубо кажучи, вона переказувала їдишем, зрозумілою мовою для всіх жінок, а вона знала дві, була навчена, вона переказувала всім іншим жінкам, що взагалі відбувається. Такий місточок, між двома? Так. Між справжньою службою і жіночою. Так. І так само в молитвах. І, тобто, насправді, щодо жіночих молитов, це давало навіть трошки більшу свободу, оскільки жінка могла, в принципі, молитися, розмовляти з Богом будь-як. Для цього не обов'язково там якісь формули, там записані звідкись молитви постійно читати. Тобто, в принципі, там був окремий жанр, типу тхінес називався. Тхіни – це жіночі молитви. Вони інколи створені, не написані, а саме створені, як вигадані самими жінками. І вони їдишем, вони такою зрозумілою мовою, більш приземленою. Власне, але при всьому цьому, звісно, що їдишем створюються літературні зразки. І, не знаю, мені тут насправді завжди найбільше цікаво середньовічний їдиш, тому що це така цікава штука, тобто як взагалі створився їдиш, інколи помилково кажуть, що це там діалект німецької, який якимось чином зберігся, чи це там така розмовна німецька, яка збереглась в такому дивному форматі до початку ХХ століття. Це не зовсім так, тобто є кілька мовознавчих, мовно-історичних теорій, гіпотез походження їдишу, найбільш прийнятною і такою, з якою погоджуються, в принципі, консенсусно всі, є райнська гіпотеза, що їдиш зародився, скажімо, в басейні Райну. Це, мабуть, сучасна Райн-Вестфалія, Райнланд-Вестфалія, та земля в Німеччині в сучасній.
І це було на ґрунті середньоверхньонімецьких діалектів. Це щоб можна було комунікувати якось між громадами? Так, це мова ашкеназьких євреїв, тобто та європейського єврейства, які на той час жили десь у цьому регіоні. І вони, власне, шукали, по-перше, способу комунікації з місцевим населенням, місцевим німецькомовним населенням, а з іншого боку брали, тобто ці середньоверхньонімецькі якусь варіацію, і записували її в зручному, доступному для себе форматі, тобто гебрейською абеткою, єврейськими літерами. Тобто, так, дослідники виділяють певний етап, на якому їдиш – це була, що називається, юдео-германська мова. Дуже-дуже грубо, там, не знаю, німецька переписана єврейськими літерами. Це справедливо. Крім того, що й однієї німецької не було, тобто там тих діалектів так. дуже багато. Німецька, таке дуже збірне поняття, ще й переписане єврейськими літерами. І що відбувається далі? Ці середньоверхньонімецька ж, як відомо, розвивається, потім, переходить в наступний етап, і ось десь тут їдиш починає поступово відокремлюватися, зберігаючи там певні граматичні форми, там мовні ознаки, тобто десь уже з 13 століття, можна сказати, 12-13 століття, можна сказати, що їдиш – це вже не юдео-германська мова, а це, їдиш. Тобто їдиш, до речі, дослівно перекладається як єврейська мова, тому що діїдн та євреї, і, відповідно, їдиш як цей ад'єктив, прикметник, та мова, яка, чия єврейська. Ось. І що таке середньовічні літературні зразки їдишем? Це теж дуже цікаво, тому що це, наприклад, артуріанські легенди, також переписані прям їдишем. Про короля Артура? Є... Про меч? Не про короля Артура, а про там лицарів круглого столу. Здається, Гевейна, про Гевейна. Так, про Гевейна є точно. Ось таке джерело. Слухай, дивовижно, а чому їм було це цікаво? Здається, це така далека культура, цей куртуазний епос, абсолютно не близьким, мені так здавалося, людям не з цієї культури. Це не було прям переписано дослівно, тобто там не йшлося про переклад чи про переписати, щоб там, не знаю, самим почитати. Можливо, можна припускати таку інтенцію, але до чого я веду, що це була певного роду компіляція. Тобто є ось артуріанські легенди, трошки, не знаю, скомпільовані, так якось переписані, на них нашаровуються, наприклад, талмудичні перекази. Тут король Артур, а тут голем поруч з ним. Хороша компанія. Марвел дуже здивувався. Так. Такі якісь месники. Тут ще, байки їдишем є середньовічні, і вони також, це і там якісь езопівські сюжети, і талмудичні сюжети, тому що загалом є дуже така велика книжка Маасе Бух, тобто Майсе Бух, та книга переказів, або книга байок. І ось там, в принципі, можна знайти ниточки з дуже багатьох джерел. Ось, тобто це все такий паратекст на паратексті, який нашаровується і створюється, в принципі, інший такий зразок літератури. Чи, наприклад, ще один цікавий зразок, це 16-го вже століття, це Бово Бух, в нього навіть є автор Еліягу Бохер. Це авторська адаптація італійського роману про Бово d'Antonio. Ось. І воно теж таке, це адаптація, одним словом, так? Знову ж таки, не переклад, не переписане, а взяти за основу, можливо, сюжет і потім розвинений. Чому це цікаво згадувати? Тому що коли кажуть там про їдиш, зазвичай згадуються або якісь прислів'я, або якісь фрази, там, не знаю, якісь формули, щось таке, не знаю, може, з пісні, з чогось, чи, наприклад, якісь просто влучне висловлювання, наприклад, там Бобе Майсес, типу, як нісенітниці, не билиці. Мені інколи учні кажуть, що от вони цю фразу точно знають, чи там чули. Тобто бабусині казки. Коли хочеш сказати, що ти чомусь особливо не віриш, це можна назвати Бобе Майсес. А є версія, що це походить якраз таки від Бово Бух. Тобто Бово трансформувалось в Бобе. Тобто Бобе Майсес – це як Бово Майсе,
Типу, як оця от історія про такого от легендарну, трошки таку шахрайську постать прикольну, ось цього от Бова Д'Антоніо. І цьому дуже важко вірити, і це щось таке легендарне 16 століття, і от воно такий дивний шлях трансформації в фразеологізм пройшло. Це дуже цікаво, те, що ти розповідаєш. Я читала, що в Каїрській Генизі місце, де зберігаються дуже багато які рукописи, уривки, дуже багато зберіглося їдишських текстів, бо не можна було їх викидати, знищувати. І там зберіглися якісь побутові листування, якісь любовні листи, якісь родинні листи, списки покупок, все що завгодно. І це якось дуже сильно наближає до нас цю історію побуту і розуміння того, як функціонувало тодішнє єврейство. Я хочу тебе запитати про взаємовпливи між українською та їдишем, тому що, власне, у нас єврейська громада існувала завжди, і це дуже тривала історія. І водночас мені сподобалася думка, яку висловила Олександра Уралова, співробітниця Центру юдаїки, яка вказала на певну подібність статусів української мови та мови їдишу, тому що обидві мови мали оцей статус жаргону, їм, по суті, накинутий. Тобто спроба якось їх трактувати як менш значущу мову, як мову регіональну, можливо, мову побутову. І, ймовірно, між цими двома мовами відбувався якийсь інтерференція, якийсь взаємний обмін, можливо, лексеми переходили, можливо, форми. Що ти знаєш про це? В їдиші загалом є цілий корпус слов'янізмів, оскільки так більша частина лексична та їдишу – це германізми, слова германського походження. Тому там, якщо вчити їдиш, можна досить непогано орієнтуватись, якщо там в школі вивчав німецьку, чи на якомусь етапі життя стикались з німецькою, то дуже багато слів, якихось найпростіших, оця вся база, вона буде впізнаватися. Ось, вона може заважати, німецька мова може заважати при вивченні їдишу, може трошки допомагати. Ось, але також значною частиною наповнення та цього лексичного їдишу є слов'янізми і гебраїзми. З гебраїзмами все зрозуміло, оскільки це слова здебільшого, які стосуються релігійного побуту, там етнографічних реалій, свят, тобто всієї лексики навколо танахічної, загалом навколо релігійної, оскільки з цими словами всі і так стикаються, і їх немає сенсу добирати якийсь там супер їдишський відповідник. І загалом це те, що називається свята мова, лошен-койдиш. Ці слова, вони є частиною лексики. І відповідно, як лошен-койдиш дікевертер, тобто слова зі святої мови. Оце і є гебраїзми. А до них ставиться якось особливо? Оце, слово священне. Його, будь ласка, відмінюй тільки правильно. Є якийсь такий пієтет перед цими запозиченнями? Та ні. Нормальні слова як слова. Так, власне, оце що я сказала, лошен-койдиш дікевертер. Є лошен-койдиш, це з гебрейської, тобто просто в ашкеназькій вимові, і до нього дочепився, щоб це став прикметник, дік та діке. Це суфікс виходить. Що? Суфікс германський, лошен-койдиш діке. Ось так виходить. Угу. Їдиш загалом на такому морфологічному рівні, дуже пластична мова, така плинна, тобто вона в себе вбирає слова іншомовні, їх якось трансформує, припасовує, граматично так обробляє. Ось. Власне, і слов'янізми – це результат подальших контактів єврейської ашкеназької громади з місцевим населенням Східної Європи, слов'янським населенням і, відповідно, міжмовними контактами. Коли ми кажемо слов'янізми, під цим потрібно розуміти не лише запозичені з української мови слова, а там і з польської дуже багато, білоруської, там пізніше з російської, не знаю, чайник, є таке слово. Але коли питають,
про запозичення і про ці взаємовпливи я завжди згадую, що на першому занятті з своїми студентами я викладаю їдиш для початківців, тобто от від там вивчення алфавіту, але зазвичай приходять вже люди, які типу знають плюс-мінус алфавіт, чи десь там вчили іврит, тобто з літерами знайомі. От, і коротше, ми вчимося читати так чи інакше. І я даю їм таку вправу, просто читання вголос, для того, щоб подивитися, як функціонують диграфи. Це збіги приголосних на позначення «щ», «ч» і «ш». Точніше, «ж», тобто та ось такі. І вони починають читати ці слова, а там слова типу жменя, жумен, череде, от чайник, що ще, борщ, то понятно. От. І вони зразу впізнають, і це так легко. Не впізнати борщ неможливо. Прочитав півслова і там вже вгадав. От. І таким чином ми знайомимося не лише з ось цими звуками та ж, щ, ч, а й з слов'янізми, такими найпершими прикладами їх у мові. А як їдиш працює з новими реаліями? От ти розказуєш про їдиш як про дуже відкриту мову, і я знаю, що є мови, які намагаються на позначення нових якихось мовних реалій створювати щось дуже своє. Наприклад, чеська мова так працює, вона часто уникає запозичень, якщо тут є богемісти, виправте мене, будь ласка, уникає запозичень і створює там суто чеські слова, щоб іноді воно звучало більше якось питомо. А є мови, які дуже легко засвоюють запозичення, наприклад, в українській мові просто безліч англіцизмів, і вони дуже зручні. І, в принципі, я не підтримую ці пуристичні традиції. Давайте викинемо все, що звучить не по-нашому, і замінимо його на наші корені та суфікси. Їдиш – це радше якась відкрита мова, чи це мова, яка схильна до власного якогось словотворення? Тобто і це і відкрита мова, в принципі, і схильна до власного словотворення. От мені пригадується, зараз є такий сучасний Comprehensive English-Yiddish Dictionary, англійсько-їдишський словник онлайновий. Тобто він працює в обидва боки, тобто це їдишсько-англійський, англійсько-їдишський словник. І він регулярно поповнюється новими словами, тому що ця мова після Другої світової не є у дуже широкому вжитку, але вона продовжує бути у використанні, і, відповідно, з'являється потреба у тому, щоб знаходити слова для позначення там якихось нових реалій, тобто нових якихось понять. І з останнього, що мені пригадується, це було слово для PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder. Це якраз воно з'явилося в 23-му році. Травми кранк, здається, так, типу як кранк – це німецької хвороби, так? Хвороба від травми. Ще щось було, принтер, але воно таке вже, досить давно з'явилося, це обдрукер, тобто, що там друкен – це друкувати, обдрукен – видруковувати, обдрукер – це якби, той, що видруковувач. Друкувач, принтер. Угу. Хоча, здавалося б, до речі, тут теж така внутрішня, можливо, і це стосується суто їдишистського їдишу, типу внормованого, того, який врегульований хоч якось. Таке тяжіння все ж таки до пуризму. Можна сказати принтер, ми ж кажемо принтер, ми ж не кажемо видруковувач чи друкувач, друкарська машина. Якщо ви не Олександр Авраменко, то не кажете, ні. І, в принципі, якщо чесно, я чула, що на якихось курсах ми казали принтер, але обдрукер існує і використовується, і нібито все ж таки є ліпшим варіантом. Якраз нещодавно теж читала статтю про те, що словник і словники наразі їдишські використовуються вже, вони мають таку прескриптивну функцію. Тобто є дискусія, словник має бути дескриптивний чи прескриптивний. Він має просто описувати весь корпус слів, які існують, і його, збирати та впорядковувати. Чи він все ж таки має штучно насаджувати, щоб ти там шукаєш якийсь переклад з англійської, а тобі якби підсовують, що ось, не кажи ти принтер, кажи нормально. Обдрукер. Так, кажи нормально. І, власне, у випадку з їдишем прескриптивність також має велике значення, тому що
раніше цю функцію якби насадження правильних, нормальних слів, там синонімів, якихось відповідників, виконували предмети, які ти вивчаєш в школі. Тобто, от їдиш, якщо вчився в школі, чи там була їдишомовна школа. Зараз такого здебільшого немає в широкому вжитку. Тому, але нам потрібно якесь джерело, яке б розказувало, як взагалі говорити, де шукати нові слова і як їх вживати. І от тому словники наразі виконують таку функцію. Лінгвісти, мовознавці в них додають, вкидають ті друкери чи ще якісь слова, які бажано використовувати. Слухай, я вже бачу, як ця сидить така компанія дуже поважних їдишистів. Вони всі молоді, здебільшого. Сидить компанія поважних молодих їдишистів і такі, а яке слово буде краще звучати нашою мовою? І потім вони 2 години це обговорюють, як буквально. наша Академія наук. Так, буквально. І це може бути навіть на такому, не те, щоб нижчому рівні, а на більш специфічних прикладах. От була спроба створити гру, тобто адаптувати гру Dungeons and Dragons, D&D, їдишем. Ось. Слухай, там так багато сленгу. Як їдиш з цим працює? З якимось сленг, це взагалі, здається, територія невнормована. Це дикий захід мови, насправді. Так. Зрештою, історія з D&D закінчилась добре. Прям є ніхто нікого не вбив. Не знаю, грали. Є люди, які, здається, грали, тобто повністю їдишем. Або використовували, до речі, ці напрацювання в своїх заняттях. Вчили зі студентами їдиш, там, напевно, якихось інтермедіат вже рівня, використовуючи ці матеріали як навчальні. Але, аркуші персонажа, там, всі ці стати, характеристики і, там, не знаю, класи, раси, їх всіх переклали їдишем. І, тобто, досить непогано. Звісно, там паладин лишився паладином, умовно кажучи, але Rogue, є такий персонаж D&D. Підскажи, як його правильніше перекласти з англійської? Я не знаю, завжди називали його Rogue. Rogue – це дуже смішно. Я це побачила і сміялась. Знаєш, як буде їдишем Rogue? Жулік. Воу! Тобто це прям оце російське слово «жулік». Тут показово, що російське слово, там «жулік». Є якась інша версія Роуга, яку Ганев. Ганев, і це, до речі, цікаво, тому що це гебраїзм. І це теж такий, шахрай. Роуг – це, власне, щось якась така навколо шахрайська фігура. Ганев – це шахрай. І цікаво, тому що їдиш, і, тобто, певні такі лексичні елементи, там запозичення, вони функціонують як Ганев-шпрах, типу шахрайська мова. І тут вже це такий окремий модус оцієї злочинного жаргону, який має невеличкий стосунок і до їдишу, і до ротвельшу. Не знаю, може чула, це з німецької, власне. Але словом, це Ганев-шпрах, воно теж існує, і воно, до речі, пов'язано ще й зі стигматизацією їдиша, що це такі якісь трошки жаргонні, дивні слова, які можна було почути в російських серіалах про бандитів. Не знаю, якщо... Ти розказала, знаєш, я одразу подумала про якісь фільми, можливо, Гая Річі, оці хасидські банди Нью-Йорка, щось таке я собі уявляю. З бандами Нью-Йорка, так. Там, теж були, їдишомовні, як, єврейські ці гангстери, чи, їдиш використовували, Тобто їдиш пасує і під Dungeons and Dragons, і під те, щоб, якщо ти хочеш в банду влаштуватися хасидську, то, власне, всюди можна це зробити. Так. Це, мені здається, дуже, дуже сильно втішає нас усіх. Я хочу тебе запитати ще одне дуже, можливо, банальне питання, але навіщо було відроджувати іврит, якщо уже був їдиш, і якщо ашкеназькі євреї – це велика група, і в Ізраїлі це велика група, навіщо їм здалася ще одна мова, яку треба було прям реанімувати, яку треба було, я читала, як її насаджували, як насаджували іврит, і часто це було досить жорстко. Часто це був, прям примус. Яка там, лагідна івритизація? Зовсім ні. Не лагідна. Зовсім не лагідна. Не лагідна. Їдиш постраждав від цього. Я хочу тебе запитати, чому не можна було просто взяти їдиш, і хай всі говорять їдишем, така прекрасна мова?
Ну, це було все дуже добре, було б дуже просто. Ну, Це надто простий шлях. Так. Треба 40 років пустелею походити. Не може бути все надто добре. Ну, тобто, я колись почула в цьому контексті про таке, насправді, велике протистояння івриту і їдишу, і протистояння пов'язаних з тими мовами ідеологіями, як культуркамф. Прям культурна війна, так? Ну, прям так. Дослідник, причому це англомовний дослідник, він використовує це специфічне слово «культуркамф» в своїй англійській лекції. Саме це слово. І, власне, для того, щоб зрозуміти глибше цю історію, яка дуже довга, хоча вона довжиною, там, не знаю, 100 років разом набереться, я думаю, але містить в собі набагато більше і охоплює набагато більше, ніж ці 100 років. Коли я сказала, що це протистояння певних ідеологій, так, нам потрібно розуміти, що ідеологія, яка якби стоїть і підтримує іврит, його мову як єврейську мову в однині, не одну з єврейських мов, а правильну, хорошу єврейську єдину, це сіонізм. І це все пов'язано з розвитком сіонізму, з ідеєю повернення єврейського народу на якби свою територію, так, визнану і визначену власне єврейським народом. І відповідно до цього потрібно, оскільки територія і земля – це ж все ж таки обіцяна земля, то і мова, в принципі, іврит як відроджена мова свята, має стати мовою держави, яка ще скажімо, коли ми говоримо на час зародження сіонізму як ідеології, так як політичної орієнтації певної, то це держава, яка має створитися, від неї така має бути мова. За їдишем стоїть трошки інший погляд на існування єврейського народу, на його життя. А ми говоримо на початок ХХ століття, це все життя в діаспорі або життя у вигнанні, те, що називається галут, або їдишем гойлес. Власне, оце життя в діаспорі, їдиш, і це пов'язано насправді, мені так здається, в мене це таке вже трошки міфологізація, але те, що їдиш дуже пластична мова, яка відкрита до іншомовних компонентів, відкрита до інших мов і дуже так вільно взаємодіє, вона взаємопроникна. Це, в принципі, впливало на погляд взагалі на існування ашкеназького єврейства в діаспорі. І це теж називається «дойкайт» від слова «до», як у німецькому «да», «тут», прям «тут». І це тутешність. Мені здається, що це можна так перекласти. Якесь, так? Тут буття, «дойкайт», тутешність. І, власне, дойкайт, що випливає з значення цього слова, це життя євреїв в діаспорі, ось там, де вони народилися, там, де проживали покоління, там, наприклад, певної родини, певної громади. І це життя, існування і співіснування на місці. Тобто, якщо дуже спрощувати, навіщо нам там щось, журавель в небі, земля обіцяна, яка невідомо де, якщо ось є там цей штетл, чи це місто, чи ця країна, імперія, в якій ми живемо, і в принципі нормально. Умови для такого існування є. Але це трошки, мабуть, комплексніше, трошки складніше, ніж просто такий, не знаю, примітивний погляд, нам і так хорошо, і навіщо кудись рухатись. Це також і про певну відповідальність, про те, що Дойкайт, він утверджує, що та їдишомовне єврейство має не просто існувати і співіснувати з людьми, так з іншими етнічними групами, які оточують їх, а й добиватися, тобто бути почутими і добиватися свого голосу, права на свій голос, і якоїсь, не знаю, видимості, активної участі, поліпшення свого буття, тобто роботи над тим, що це існування в діаспорі, це існування в конкретному місті, яке вже важливе дуже, тому що на ньому знову ж таки жили покоління поколінь. Щоб воно ставало, справді, щоб ця тутешність утверджувалась. Тобто це така ідеологія вкоріненості. І це дуже добре видно з літератури їдишської, особливо початку ХХ століття. Оця вкоріненість, вона виявляється в
досить багатьох літературних текстах, ну там, не знаю, можна назвати так коротенько приклади. Це ось там Моше Кульбак, білоруський, їдишський поет і письменник, модерніст, такий дуже класний. В нього є поема «Райсен». «Райсен» – це якби така старосвітська назва Білорусі їдишем. І от він описує про, власне, там любов до цієї конкретної землі, там, ну, до, власне, території, завжди з дуже конкретними прикладами. Вкоріненість – це про не просто якесь конкретне там штетл чи там куток в містечку чи в селі. Це ще й там про конкретну річку, ставок, дерево. Тобто буковинський письменник Йосиф Бург, в нього є цикл, власне, оповідань таких автобіографічних «Афен Черемош» або «Арумдем Черемош», там в різних редакціях. Це там біля або, біля понад Черемошем. І він пише такі, якби, трошки свої, ніби як напівспогади, трошки міфологізує, тому що простір дитинства – це такий напівміфологічний його простір, але він пише завжди про дуже якісь конкретні речі, про конкретні пейзажі, ландшафти. Тобто в нього є оповідання «Die alte Verbe» та «Стара верба». І це дуже конкретна верба, там все оповідання зосереджує навколо цієї верби. Так, тобто, я до чого? Це до того, що це завжди якісь конкретні речі, конкретні ландшафтні маркери, які тримають там якусь людину, родину, громаду. От в цьому Дойкайт. Знаєш, мені здається, можливо, дуже добре підсумував тему цих текстів Сергій Жадан фразою «краще сидіти там, де ти живеш». Тобто ця ідея «будь біля Черемошу, якщо ти там народився». Ну так. Але ж, власне, це таке, скажімо, підґрунтя. Але все ж таки в нас питання не зникає, типу, навіщо відроджувати було, реанімувати, скажімо так, іврит. Так, і, власне, це, знову ж таки, пов'язано з сіонізмом, ідеєю створення держави Ізраїль. І дебати загалом про те, що таке єврейська мова, скільки їх взагалі, і чи маємо ми відмовитися від усіх на користь однієї, чи приймати оцю от множинність, приймати там певну білінгвальність, до речі, тому що дуже багато їдишських поетів і письменників, в них можна в біографії знайти рядки такі, типу там починав писати і публікуватися в івритомовних журналах чи газетах. Там перші якісь проби пера, перші тексти були івритом. Але потім це етап, коли автор приходить до їдишу, інколи це політичний вибір. Так от, про політизованість та ідеологізованість також дуже добре показує момент із Чернівецької конференції 1908 року. Це дуже-дуже важлива віха загалом в історії їдишу і, їдишизму. Тому що на цій конференції зібралося дуже багато культурних, політичних єврейських діячів, прибічників як івриту, так і їдишу, так і там якби посередині, та тих, хто вважав, що однієї мови мало. Можна всі, в принципі, а нащо відмовлятись від чогось, що теж хороша думка. І, власне, на цій конференції з'ясовували, що таке єврейська мова, її статус. І конкретно також мова зайшла про статус їдишу. Тобто, от коли ми починали говорити, в тебе було питання, в який момент їдиш все ж таки точно, 100% утверджує свою позицію як мови високої літератури, там, модернізму, який науки, потім вже почнеться, авангарду, науки, що, їдиш можна, взагалі, там, не знаю, публіцистики, літературної критики. Про фізику писати. Так. Підручники, університетські підручники, все що завгодно. Можна сказати, що це сталося і в результаті Чернівецької конференції. Тому що, хоча їдиш там не виграв, або їдишисти, тобто прибічники цієї мови, там не здобули однозначної, одностайної переваги, їдиш був визнаний як одна з єврейських мов,
Так, до речі, не було там конкретної відповіді, яка єврейська мова, найбільш підходить, яка єврейська мова головна. Все ж таки було визначено на той момент, на момент 1908 року, була все ж таки утверджена множинність. Але їдиш визнали однією з єврейських мов, таким чином говорячи, що це повноцінна мова. Тобто всі питання, можливо, про жаргон, те, що іще дозволяли собі на момент так званих класиків їдишської літератури та Шолома Алейхема, Менделя Мойхер-Сфоріма і Іцхака Лейбуша Переца. Тобто Перец – це вже такий місточок від письменника-жаргоніста, такого фольклориста, все ж таки до високого модернізму, до високої літератури. Перец уже в 20-ті писав, як він розумію. Третій і останній класик, і він місточок від класичної їдишської літератури до всієї нової генерації. Тобто він особисто перейшов з жаргону на мову, не міняючи нічого. Буквально. Це і видно в його, насправді, літературно-критичних, там в есеїстиці. Ось він, власне, чи не перший, хто в своїй есеїстиці порушує вже питання про літературну традицію, про літературну тяглість. В нього є текст, есей, який так і починається, він називається «Чого бракує їдишській літературі». Він починається зі слова «традиції», крапочка. Що, нам бракує традиції, і потрібно, над цим працювати, потрібно утверджувати і розвивати цю тяглість. Ось, оце стається у 2008 році. А потім вже після створення держави Ізраїль, це вже трошки інша ситуація, інша історія. Не сподіваюся, що ми поговоримо сьогодні також про неї, але просто це вже так відірвано по хронології. Я думаю, що можемо зберегти це трошки на потім. Так, я думаю, що да. І показово, що ця конференція була на території сучасної України. Тобто тут дуже багато центрів їдишської культури. Так. І Геннадій Естрейх, професор Нью-Йоркського університету, в своїй книжці про культуру мовою їдиш писав, що на території України з'явилося дуже багато культурних діячів, які творили їдишську культуру, що ми прям один з осередків цієї культури. І в мене просто питання, а чому? Як так ми стали культурним центром? Це і суто фактори історичні і географічні. Тобто в біографії більшості їдишських авторів можна знайти, що там він родом із такого-то містечка на території сучасної України. Також це історія і про те, що Україна була поділена між кількома імперіями в різні часи, і на території і Російської імперії, і Австро-Угорської імперії, наприклад, відбувалися певні політичні і суспільно-політичні процеси, але загалом, як би це так сформулювати, це також пов'язано зі статусом мови і зазвичай статусом єврейської громади у складі цих імперій. Що стосується мови, що стосується розвитку та якихось і культурних діячів, і літературних діячів, вихідців з території сучасної України, на це, мабуть, впливає дуже добре сформульована оця теорія міноритарних літератур Жиля Дельоза і Фелікса Гваттарі. Там в них взагалі есей стосується Кафки і міноритарні літератури. Але, воно дотично, і його також використовують, щоб показати, що їдиш, він буквально як маргіналізована мова, використовує цей потенціал маргіналізованої мови, ніби як недооцінної, для того, щоб шукати якісь інтенсивніші, ліпші шляхи розвитку. І, власне, тут також цей, мабуть, що дойка і утвердження зробити так, щоб цей голос почули. Тому що в Австро-Угорській імперії та їдиш поступається німецький. Власне, Чернівці, хоча це був такий, в якийсь момент це був центр також і їдишомовної культури. І, власне, Чернівецька конференція, і там Перець у своїй промові наголошував, що це не випадково ми зібралися саме в Чернівцях, тому що це місто, в якому співіснують, Буковина, там це регіон, в якому співіснують досить багато етнічних спільнот, і це регіон, який говорить багатьма мовами, і воно все, знаходить своє місце, так і свою територію, ніщо не заміщає, ніяка мова, ніяка етнічна спільнота не заміщає на той момент іншу.
Але все ж таки, наприклад, в Австро-Угорщині німецька мова – це, звісно, була мова освіти, літератури, культури, мистецтва. І не можна було досить довгий час, якщо ти пишеш суто їдишем та і замкнений в їдишомовному суспільстві, скажімо так, в люди тяжко пробитися. Потрібно, знову ж таки, їхати в мовний Відень, здобувати освіту, це німецькою мовою. Там вже своя, літературна тусовка вже німецькомовних, наприклад, єврейських авторів. І, знову ж таки, це перехід якийсь вимушений, ситуативний або ні. Я читала про ситуацію в Чехії кінця 19-го, початку 20-го століття, зокрема в Празі, де, наприклад, було 2 факультети – німецькомовний і чеськомовний. Звісно, чеськомовний вважався менш престижним. Було кілька театрів, більше було німецькомовних. Було так само розподіл між медіа, німецько- і чеськомовні. І навіть були там якісь анкети, опитування, от ви належите до чеськомовного населення чи до німецькомовного населення. І в мене, коли я все це читала, постійно муляло одне запитання. А де ж проїдеш? Де ж величезна частина оцих людей, там, десятки відсотків, які мешкають поруч з тобою, величезне єврейське ком'юніті, бо Прага було також одним із центром. І взагалі це було місто творення, літератури. І я якось так читала в теоретиків, і всі приходять до висновку, а якщо ти їдишомовний, будь ласка, обирай, ти німецькомовний чи чеськомовний. Все одно маєш обрати між 2 ідентичностями. Одна з них більш маргінальна, інша менш, але твоя настільки маргінальна, що ми навіть не будемо включати її в якийсь огляд. І це мені постійно нагадує ситуацію з українською мовою. Знаєш, 2 спільноти постійно загрожені, постійно під тиском якихось дуже агресивних держав поруч, постійно переживають якісь, на жаль, геноцидальні штуки, і при цьому зберігають. І при цьому стійкість оця просто неймовірна. Мене це насправді заворушує і в українській мові, і в їдиші. Напевно, між нами дуже-дуже багато спільного. Ти кілька разів уже згадувала таку формулу, як народився в містечку, жив в місті на території України. Я хочу тебе запитати про статус штетлів, тому що штетли – це важливе місце, мені здається, творення їдишомовної культури. Розкажу невеличку історію. Цього літа я була в Косові під час відпустки, і одного дня сіла на маршрутку, просто поїхала в сусіднє селище. Це було абсолютно якесь звичайне селище, я поїхала, бо могла, і маршрутка йшла лише півгодини. І коли я приїхала туди, я знайшла величезне єврейське кладовище 18 століття і пізніше. Воно було, просто величезне. І виявилося, що більше як третина мешканців цього села – це були євреї, але вони всі були винищені в Голокост. Тут буквально не лишилося навіть тих, кому дивитися за цими могилами, за могилами батьків. І я так усвідомила поступово, що таких містечок дуже багато. І частка єврейського населення в багатьох містах, як Бердичів, наприклад, або Умань, вона величезна. От яке місце штетлів на цій культурній мапі? Визначальне, в принципі, майже всі там видатні їдишомовні діячі походять зі штетлів. Ось, це пов'язано також, якщо говорити про штетли центральної України. Так. А можемо якось визначити штетл, от щоб ми розуміли, чим він відрізняється, наприклад, від міста Київ? От що таке штетл? Там є зменшувальний суфікс «л». Ага. Є слово «штат» як штат, та німецькою «місто». Як місто, да. Німецькою це, мабуть, би звучало як «штетхен», та з тобто з цим «хен» суфіксом зменшувально-писливого містечко. В їдиші немає цього зменшувально-писливого суфіксу, натомість є інший суфікс «л». І там відбувається ще чергування голосних в корені, тобто штот і штетл. Містечко буквально, це невелике місто, це зменшувально-пислива форма слова штот, міста. Звучить дуже ніжно. І, власне, чи багато було у нас штетлів на території України? Як розумію, вони були всі в межах у цій території осідлості, там, де можна було селитися євреям? Так. Це була суто специфіка існування єврейської громади на території Російської імперії, тому що до 1905 року було заборонено селитися у великих містах євреям, окрім там щось купців, ще якоїсь там першої гільдії, я не історикиня. Тут можу трошки щось не те сказати, але словом так,
власне, загалом єврейському населенню можна було селитися в містечках, в межах смуги осілості, там не в якихось урбанізованих, не в містах, які вже в яких розпочинались процеси урбанізації. Це все відбувається пізніше. Але, зрештою, є момент такого великого виходу, мені здається, єврейських, мабуть, вже молоді. Та на початку ХХ століття, вже, мабуть, коли вже закінчувалась Російська імперія, цей процес такого переходу у великі міста, він пов'язаний також із таким певним внутрішнім відторгненням єврейської їдишомовної молоді штетла. Це дуже добре видно на прикладі їдишомовних письменників, загалом авторів, які розказують, що це свідомий пошук, це дорога до великого міста. Тобто, з одного боку, суто прагматичні речі, можливість себе реалізувати, можливість отримати нормальну освіту, роботу, бути якось дотичним до цивілізації, тому що, коли ми говоримо про штетл, це також і штетл – це не просто містечко, це певний спосіб життя. Це закрите суспільство, закрита громада традиційна і, власне, традиційний, непорушний століттями спосіб життя. Це така бульбашка, замкнена бульбашка. Зрозуміло, що в буремні часи, після, наприклад, серії великих погромів 1905 року, 1907 року, ось після оцих буремних подій на зламі століть, молодь починає менше влаштовувати життя в дуже закритому суспільстві, дуже закритому штетлі, тому що навколо щось таке цікаве, бурхливе, переломне відбувається, і не можна лишатись на периферії. Тому, звісно, що цей від периферійний та до центровий рух, він відбувається. Він відбувається ще й дуже радикально, тому що, наприклад, такий відомий і згодом вже івритомовний автор Урі Цвік Грінберг, досить скандальний такий модерніст, він пише свій маніфест, і там є слова, що штетл вивергнув нас із себе, він вихаркав нас із кров'ю. Дуже авангардно звучить, до речі. Так, воно дуже натуралістично, там взагалі такий жорсткач в цьому маніфесті. Він там далі пише, що ми, покоління молодих, але вже якихось таких травмованих, покалічених, розгублених авторів, загублених, ми не знаємо, куди нам іти, тому що ми так не дуже орієнтуємося у цьому світі широкому, і шляхи, вони всюди незнані шляхи, і треба йти незнаними шляхами. А куди – не зрозуміло. І він каже, що потрібно йти до порогу святині, до порогу нового життя, а цього порога і не видно. Тобто ми ще і навіть не на, як там Кафка писав, не на порозі щастя. Вони ще не бачать цього навіть порогу. Угу. Мені здається, це питання молоді, всюди звучить всіма мовами дуже близько. Ми вже пішли від батьків, але ми досі не знайшли свого шляху. Українські модерністи щось дуже схоже писали. Тут я покликаюсь на книжку Генрі Абрамсона «Молитва за владу українців та євреїв в революційну добу». І з цього видання я дізналася, що в УНР за уряду Петлюри було окреме міністерство в єврейських справах, і у них був окремий художній відділ, куди належали, наприклад, Марк Епштейн, Марк Шагал, Ель Лісицький, тобто всі ті люди, які зараз для нас просто визначні художники. І вони видали близько від 1,5 до 200 видань із неймовірними ілюстраціями. Тобто це була така повноцінна, дуже потужна культурна інституція, яка збирала саме людей єврейства, тобто збирала саме єврейських митців зі своїми темами, зі своїми питаннями. І про що це свідчить про нас, про українську культуру і про місце єврейства тут? Виникнення культурліги у 1918 році, це також до нього призвела ж низка політичних і культурних чинників. Переважно єврейські діячі, вони підтримали цей рух до автономії, рух до незалежності, власне, УНР. Власне, один із універсалів УНР стосувався саме, там був закон про національну автономію, і єврейська громада, єврейське населення УНР
проголошувалось, власне, автономним. Йому надавалися права в Українській Народній Республіці. І, зокрема, їдиш визнавався як одна з 4, якщо я не помиляюсь, мов УНР. Це була українська, польська, російська і їдиш. Це цікаво, на 100 карбованцях якраз напис 4 мовами, і одна з цих мов їдиш. Так. Це ніби як про затвердження все ж таки офіційного статусу, що ця мова є визнаною офіційною. Я завжди згадую цей приклад, коли мені кажуть про антисемітизм УНР. Я завжди згадую про те, що там насправді був закріплений і статус на рівні закону, і були культурні ініціативи пов'язані із єврейською громадою, і співіснували, співпрацювали, цілком собі, мені здається, адекватно, гармонійно. Так, на офіційно-політичному рівні справді було 5 єврейських партій. Це Бунд, це цей робітничий союз, бундисти. Була ще Палей Ціон, це сіоністи, власне, такі соціал-демократи, робітнича партія і єврейська народна, Фолкспартай – це народна партія. Вони безпосередньо вони брали участь в роботі Центральної Ради, але це був дуже короткий період. Тобто, ми маємо тут зважати справді дуже такі стронг-тейки та дуже досить гучні висловлювання, і вони є справедливими, вони є правдивими. Нюанс полягає в хронології. Це все відбувалося рік, не більше року. Та все ж таки вже з 18-го року цей процес іде на спад, і так подальші там, здається, законопроєкти, вони поступово скасовують і там зменшують такі розширені права націонал-персональної автономії. Ось, тому період такого офіційного визнання єврейського населення УНР, він є досить невеличким. Не можна сказати, що незначним, звісно, але невеликим. Але цьому сприяли, як ми знаємо, і зовнішні чинники, загалом дуже таке непевне хитке становище, і згодом такий певний політичний все ж таки хаос. Тобто це дуже такий буремний час. Але цього такого віконечка можливостей насправді вистачило для культурліги, тому що також там важлива спадкоємність. Культурліга, вона, як ти, мабуть, знаєш, продовжує свою діяльність вже і в новоствореному Радянському Союзі. В часи, звісно, коли це були там 1920-ті роки, і там були ці проєкти коренізації, коли давалися права так званим національним меншинам, і, в принципі, і українська мова та цей україномовний простір міг, в принципі, органічно і нормально існувати в тих умовах. Так само і їдишомовний простір, так само і їдишомовні діячі, автори загалом. Знову ж таки, це також невеличкий з історичного погляду період, 10 років плюс-мінус, але це досить насичений такий час. Так, і це такий величезний пласт культури. Я хочу продовжити з тобою тему їдишомовної культури. Я знаю, що тут, на території України, було багато театрів їдишомовних, які гастролювали по всій Європі. І знаю це з біографії свого улюбленого Франца Кафки, тому що він в юності відвідував такий львівський їдишомовний театр, був закоханий Кафка завжди закоханий, це нормальний його стан органічний. І нещасний. Та, нещасний. Він був закоханий в пані Чісик, це одна з акторок їдишомовна, і навіть подумував вивчити їдиш для того, аби бути ближче до пані Чісик. Потім його кохання відпустило, і бажання вивчити їдиш також органічно зникло. Потім він ще раз закохається в їдишомовну дівчину і знову почне вивчати їдиш. Тобто у нього прям такий, синусоїда, як Кафка намагається вивчити їдиш. Виглядає отак от. Але для мене це прикметно тим, що на території України були прям популярні театри, які гастролювали Європою, і вони були їдишомовні, тому що це не єдиний приклад такого театру. Як думаєш, чим ми можемо пояснити те, що їдишу було так органічно добре в театральному середовищі? Перформативністю мови, мабуть.
Мені дуже подобається теж це визначати їдиш через його перформативність. Мабуть, це ще нам стане нашою якоюсь точкою опори трошки далі, коли ми будемо розмовляти про подальшу долю їдишу, про те, як він існує зараз, все ж таки, окрім академічних кіл, суперечок про словники та і D&D. Є ще кілька модусів його існування. Але так, по-перше, взагалі історія єврейських театрів, їдишомовних театрів, вона не нова, вона дуже-дуже давня і починається з свята єврейського Пурім, і з того ж називається Пурім-шпіль. Тобто театральна сценка. Пурімська гра, Пурімська гра, так. Театральна сценка. Це, власне, свято Пурім, воно таке одне з найвеселіших. Це свято, суть його полягає в тому, що черговий раз єврейський народ намагалися знищити, черговий раз це не вдалося, тому з цього приводу потрібно святкувати, там багато пити, розігрувати Пурім-шпілі, веселитися. Але воно справді там одне з підкреслених таких його мотивів, це є загалом таке загальне звеселення. Думаю, його треба інтегрувати в український національний календар офіційних свят. Так це ж Маланка, карнавальщина вся ця. От я до цього веду. Так, карнавальні елементи – це дуже важливо для Пурім-шпіля, для Пуріму загалом, тому що це також свято перевдягання і певного перевертання. Розігрувати Пурім-шпіль – це розігрувати, власне, біблійну історію та з книги Естер, про царицю Естер, яка там своїм героїзмом врятувала, власне, єврейську громаду, там покарала злого лихого правителя. Ось, і все закінчилось добре загалом. Тобто в центрі жінка, я правильно розумію? Так, конкретно тут ситуативно в центрі жінка, а злий Гаман, цей правитель лихий, який хотів знищити євреїв, він там покараний і все таке. І, власне, цю історію розігрують і ніби як повторюють, переказують, в тому числі і доступними словами, доступними засобами. Тому це є у форматі вистави. Маю на увазі не професійної, зрозуміли. І таким чином Пурім-шпілі – це дуже-дуже довга, давня історія, в тому числі Пурім-шпілі, звісно, існували і їдишем. Переважно їдишем. І вони виявляють, насправді, ще таку типологічну схожість з тим, що називається Фастнахтшпілі в німецькій культурі. Це, здається, щось пов'язане з масницею. Щось з того періоду календарно-обрядового. Фастнахтшпілі – це теж така карнавальна історія, розігрування сценок, інколи досить грубих, тобто там не цураються такої сильної, експресивно забарвленої нецензурної лексики. А в їдиші є обсценна лексика активно? Звісно. Все є, так? Так. Як і в будь-якій іншій мові, в принципі. Це цікаво, до речі, коли ми говорили про сленг, я забула ще сказати, що їдиш він наразі існує дуже часто як сленг. Тобто, в їдиші є сленг, але він і сам функціонує як сленг. Можливо, ти чула, є таке слово «їнгліш», типу як поєднання їдишу та інглішу, так. Це одне з напевно, відоміших слів в англійській. Таке специфічне, я б сказала, мабуть, трошки бумерське, якщо не далі, це бойчик. Типа бой, але цей зменшувально-пасливий їдишський суфікс. Це вже бумерське. Ось так. Більше не буду так казати. Мені казали, що так може казати там чиясь бабця, мабуть. Десь я його в таких контекстах чула. Ауч. Серйозно? Я чула це слово, так. Але я не думала, що вона має цей відтінок. Друзі американці з курсів казали, тому це вся на них провина. Я не поділяю якоїсь думки стосовно цього слова. Не використовую. Але, власне, так. І, власне, оце Фастнахтшпілі, Пурім-шпілі, оце вся ця театральна, карнавальна, яскрава історія, вона, звісно, що продовжує своє існування, вже коли театр стає таким повноцінним жанром, вже коли виходить на сцену Гольдфаден, тобто батько з новітнього їдишомовного театру. Ось так все це відбувається. І, знову ж таки, за часів Кафки, це все ще існує їдиш в такому непевному статусі, чи це жаргон, чи це ні.
а театр – це не найвисокоінтелектуальніша річ на той час. Це здебільшого доступна така розвага. Зараз Петросян Неурівський такий. Квитки неможливо купити, яка доступна розвага? Да? І тоді ще цими їдишмовні театральні трупи, вони не тільки виставами займались. Це могли бути там вечори декламації їдишмовної поезії. Це ті ж самі Пурім-шпілі насправді. Чи якийсь народний матеріал, тобто обробка якогось народного матеріалу. Ось це все і є там їдишський театр, єврейський. Хочу з тобою перейти від, власне, цієї межі 19-20 століття до уже прям модернізму і до їдишської культури на території України, зокрема до їдишомовної київської групи, до якої належали Девід Бергельсон, Давид Говштейн, Перец Маркіш, про якого ми вже говорили з тобою, як про такий певний перехідний місточок і великого класика. Лейб Квітко, напевно, найвідоміший тут у нас Лейб Квітко. І я хочу тебе попросити трохи розказати про них, розказати про цю групу і, можливо, про їхній обмін з українським літературним середовищем, чи він відбувався, чи вони були більш так ізольовано зі своїми, от як все це тривало в ті часи. Насправді, київська група – це таке досить умовне визначення. Мабуть, що їх об'єднує як авторів. Кожен із них, до речі, це окрема досить велика історія, тому що це значні фігури їдишського модернізму і загалом їдишмовної літератури. В принципі, про кожного з них можна добру годинку так наговорити. Але їх якось стилістично досить мало що об'єднує. Тобто київська група, я всюди зустрічала це в контексті суто територіальному, ситуативному. Тобто так, всі ці автори в певний час жили, працювали в Києві, спілкувалися, звісно, були знайомі один з одним. Вони є доволі різними за тим, що вони писали, як вони писали, та і взагалі. Тобто, їх ще об'єднує, насправді, період Ваймарського Берліну, тому що і Квітко, і Брегельсон, вони прожили і пропрацювали кілька таких насичених років в 20-ті, на початку 20-х у Ваймарському Берліні. Тому що це також Берлін тоді був, чи не центром, насправді, єврейського і книгодрукування, і книговидання, і їдишського, і єврейського при тому. І там було досить багато видавництв, функціонували там друкарні, якісь періодичні видання, все що завгодно. І Берлін був досить таким ласим шматочком літературної сцени, одним з літературних центрів. В їдиші ще існує таке поняття, як літературні центри. Одного якогось визначеного не існує. Знову ж таки, оця плюралізм, множинність. Одним із центрів літератури мовою їдиш очевидно, що Другої світової був Берлін. Тому, власне, і Квітко, і Бергельсон в якийсь момент потрапляють в Берлін, і починають там тусити. З Квітком ще, насправді, цікавий епізод. В Берліні він видає переклад українських казок народних, і їх ілюструє Ель Лисицький з Культурліги, власне. Про кого ми згадували. Так. Дуже красиве видання. Здається, він графікою так ілюструє, і там є пан Коцький, і взагалі хто завгодно. Пан Коцького, до речі, там переклали як Реб Котер. Тому що Реб – це ж як містер та гер, вічливо, пан, власне. Містер Котер. Звучить прекрасно. Реб Котер. Я хочу тебе запитати про цензуру, яка вже тоді починала набивати обертів, бо багато хто із їдишомовних поетів, логічно, що писали їдишем, як от Іцек Фефер. І я хочу тебе запитати, чи допомагало це уникати цензури? Можливо, наприклад, менше цензорів знали їдиш, можливо, вони не розбиралися в нюансах. Тобто, чи це могло бути стратегією викласти те, що ти хотів викласти, при цьому уникнути посиленого контролю з боку держави? Так, і, власне, що об'єднує київську групу? Цензура і вже згодом репресії. Так сумно звучить, але це також, не знаю, поєднує. І насправді багато єврейських авторів
об'єднують репресії і, ну, загалом таке певне стишення і замовчування. Їдиш перестає звучати і перестає видаватися. Ось, починаючи вже... Ну, це ж все ж таки відбувається централізовано вже після Другої світової. Тобто, скажімо, потрібно було пережити ще перший раунд репресій на початку 30-х. Кілька єврейських письменників так підпадали. Наприклад, Дерністер, це якого я перекладала, на початку 30-х його намагалися щось там засуджувати як символіста. Типу, надто символістські штуки пише. От. Нічого ніхто не зрозумів, перепишіть нормальною мовою. Так, нічого ніхто не зрозумів, а оскільки ніхто нічого не зрозумів, то там може бути якийсь підтекст і, ну, не зрозуміли взагалі інтенції, і, можливо, якісь шкідливі. І тому краще заборонити. Так от, потрібно було пережити перший раунд репресій, потім пережити Другу світову і Голокост. І це все для чого? Для того, щоб зіштовхнутися з наступним раундом і, на жаль, вирішальним в історії їдишомовної літератури в Радянському Союзі. Це ж і справа Єврейського антифашистського комітету, і, ну, там вже такі масові репресії, заслання і вбивства. Тому про більшість авторів, яких ми оце зараз говоримо, і, може, ще поговоримо, здебільшого їхній там професійний життєвий шлях закінчується ось десь в 50-ті. Тому так. А щодо, ну, можливості якось вижити і загалом лишатися на літературній сцені, справді, ну, деякі літературознавці кажуть, що дитяча література була одним з таких способів, як лишитися, принаймні, лишитися в друці, щоб тебе публікували і друкували, але при цьому робити щось умовно нешкідливе, ну, типу нейтральне, безпечна територія, несерйозне. Та. Тому, до речі, досить ну, от, єврейських, їдишомовних радянських письменників і поетів, яких ми знаємо, інколи ми їх знаємо як дитячих. Там Ханна Лєвіна, Лейб Квітко, до речі, дитячий. Так, він же теж почав після війни багато писати дитячого. Так. Він почав писати багато дитячого, але починав він, ну, як найсправжніший модерніст. Такий дуже яскравий. Просто цього потім ніхто не побачив. Це мені нагадує ситуацію з Оленою Пчілкою, яку теж трактували як дитячу авторку. І це, в принципі, характерно щодо того, як Російська імперія, а потім Радянський Союз трактують літературу і україномовно, і їдишомовно, як літературу для дітей. Щось таке домашня мова, спрощене, таке базове, жартівливі віршики, нескладні. Так. Ну, і домашня мова – це, ну, дуже слушне визначення. Потім, ну, в результаті, власне, і знищення носіїв і та нейтів-спікерів їдишу в Голокості. По-перше, їхня кількість значно зменшилася, а ті, хто лишилися, ті, хто пережили, власне, всі вцілілі, їдиш уже не функціонував після Другої світової, так, як він функціонував до. Йдеться не про громаду, не про кількісну, якусь характеристику, там, скільки людей, скільки мовців, які можливості його розвитку, а також, насправді, це певний перелом всередині самої мови, мабуть. З цього приводу є дуже хороша робота Ханни Полін Галай, ізраїльської літературознавиці, їдишистки, вона в Тель-Авівському університеті. Вона написала, я не знаю, ну це вона написала книжку, якби про трансформацію їдишу в Голокості. Тобто, що ставалося з їдишем під час Голокосту, які нові там лексеми з'являлися, там, можливо, жаргонізми, там, як їдиш функціонував в гетто. І потім, тобто, що вже сталося після Голокосту. І після Голокосту це от таке вже закриття їдишу в шафці, тому що, коли ми говоримо про там дитячі, радянські їдишомовні письменники і поети, мова там, якою може бути написано щось для дітей, щось для домашнього використання вжитку, ось, ну, все це дуже слушно. Далі просто їдиш, продовжує ось таке своє непевне існування, він ніби, ну, робить якесь таке коло. Типу, от він починав з жаргону, із домашньої жіночої мови, от він так поступово через Голокост приходить в другій половині ХХ століття. І навіть, ну так, і навіть про це пишуть і їдишомовні автори, які лишилися. Там досить такі песимістичні замальовки. Можуть бути от Овсій Дрис, також
радянський їдишомовний письменник, писав, що там моя дитина, вона вже не знатиме їдишу, там щось там. От, він навіть це трошки раніше, забігаючи наперед, писав. Ось, тому ось так. Це дуже, знаєш, печальна фраза, це як чути термінального носія мови. Типу, відчувати, що от на тобі все щось дуже важливе закінчується. Я тебе хочу запитати про певну інтерференцію, навіть вторгнення, не побоюсь цього слова, російської в їдиш. Я читала про те, що виникали, взагалі, певні такі мовні покручі, наприклад, слово «шабесник», що позначає суботник у шабат. Шабат – день, коли не можна працювати, і от навмисне євреїв виганяли в цей день працювати, суботник, не знаю, носити колоди, як Ленін, або займатися іншою справою, не тому, що це потрібно, а для того, аби порушити для них священну традицію. От чи були от такі моменти, коли російська починала впливати зсередини, якісь слова туди були вставлені, якісь слова, які означали, не знаю, можливо, якісь травматичні реалії або що? Чи є у нас такі приклади? Загалом ось цей період совєтіш-їдиш, радянський їдиш, він досить такий травматичний для самої мови. З нею відбуваються принципові зміни. Вони стосуються і орфографії, наприклад, гебраїзми, власне, і загалом всі слова там на позначення якихось важливих сакральних аспектів, вони записуються як фонетично. Тобто, їдиш загалом, це теж фонетична мова, там є голосні. Якщо хтось там знає про іврит, що в івриті не пишуться голосні, там просто приголосні, там є оголоски, там є загалом правила, як це можна прочитати, але голосних немає, що це консонантне письмо. То з їдишем зрозуміло, що це інша історія, оскільки це германська мова, але гебраїзми, ось цей корпус івритських, грубо так сказати, слів, то він лишається в оригінальному своєму написанні. Трошки іншому прочитанні, як оце я вже наводила приклади, ніж це би звучало в івриті, але запис не змінюється. Доки не настають радянські часи, тому що ось тоді то запис змінюється. І тоді загалом гебраїзми починають писатися фонетично. І це ніби можна розцінювати це символічно як певне приземлення і, мабуть, десакралізацію. Існували також наприклад, інтерференція російської в їдиш, вона відбувається, мабуть, за допомоги всіляких пролетарських термінів і загалом слів, які позначають нові реалії. Як ти перекладеш п'ятилетку, так? Так. І здебільшого це прямі запозичення. Тобто тут уже не буде цієї історії, що зараз, коли для принтера винаходять суто питоме їдишське слово. Тоді просто брали з російської мови, тому що вона ж і так домінантна. Тобто, по суті, то це як була, так і є мова імперії, грубо кажучи. І попри всі там якісь намагання дати нацменшинам права в 20-ті, це дуже швидко згорнулося і закінчилося. Як і нацменшини. Так. Все позакінчувалося. Так. Врешті-решт доводилося пристосовуватися і використовувати лексику, там, наприклад, прямо запозичену з російської, там льготи, повістки, очередь, воно прям переписувалося, транслітерувалося. Хоча, черга, слово, в їдиші існує окреме, нормальне, питоме, я не згадаю, але воно є. Але як суто специфічна радянська реалія, а черги були дуже великою радянською, дуже довгою радянською реалією, то звісно, що воно запозичувалося. І так само так звані оці всі інтернаціональні слова, інтернаціоналізми. Там кшталт спутника, царизм, ленінізм, фашизм. Спутник, то, звісно, то вже пізніше, але ось такі всі ізми. Угу. І також все, що не запозичене з російської, все, чому намагались там чинити якийсь опір, воно проголошувалося як військолобий націоналізм. І загалом ось ця інституція ЄВО, про яку ми сьогодні згадували, вона була націоналістичною організацією за радянських часів. А так просто як факт, ЄВО, значить, вже цього року 100 років інституції. Це, власне, інститут дослідження і промоції збереження мови їдиш, який в Нью-Йорку.
Початково він створювався у Вільнюсі, а потім, до речі, перед засновниками, перед такими людьми, які створили Їво, постала насправді дилема, куди переїжджати там перед початком Другої світової, і вони також розділилися на дві, скажімо, групи. Хтось переконував, що необхідно приїжджати в Радянський Союз, хтось переконував, що потрібно збиратися і їхати в Америку. І, на щастя, ті, хто переконував їхати в Америку, перемогли, і тому Їво цього року виконується 100 років, так, святкує своє сторіччя. Інакше, мабуть, історія цієї інституції би закінчилась десь на справі Єврейського антифашистського комітету, чи може навіть раніше. І, власне, в Радянському Союзі, звісно, що Їво не визнавалося ні його роль, в принципі, в функціонуванні і в нормуванні мови їдиш, ні загалом його роль. І там, напевно, ще такий останній приклад щодо радянського їдиш, щодо того, як відбувалося втручання. Коли я сказала про насаджування російських слів, попри навіть існування їдишомовних питомних відповідників, це також відбувалося і за рахунок виключення інших слов'янізмів. Так, наприклад, запозичення з української, чи з білоруської, чи з польської, вони витіснялися подекуди. Це не супермасовий процес, але мені це стало дуже добре видно, коли я працювала над перекладом Йосифа Бурга, того ж таки. Я сказала, що в нього оці оповідання про Черемош існують в двох редакціях. Перша, здається, вийшла в Румунії. А друга редакція – це вже радянська. І в цих оповіданнях досить багато запозичень, слов'янізмів і запозичень суто з української мови. І з буковинські, там є буковинські діалектні слова, дуже специфічні, знову ж таки, тому що Бург там жив, і мова взаємопроникна, і буковинські діалектні слова, українські слова, вони дуже вільно проникали. Але це був природний процес. Так, це абсолютно природний процес, вони чудово існували всередині мови. І вже пізніше, за радянської редакції, там спостерігається зменшення кількості українізмів, а інколи там такі цікаві примітки, типу редакторські, мабуть, не авторські точно. Наприклад, там є одне місце, де персонаж каже «сиз повінь», це повінь, повінь надходить. І там є примітка, написано там «хойхвассер», висока вода. Що, слово «повінь», воно буде незрозуміло читачу. Українізм буде незрозумілий, його потрібно розтлумачити. І цікаво, що насправді що це було зроблено ще їдишем, а не написано там транслітероване російський відповідник. Це дуже цікаво, і мені цікаво, як відбувався обмін між літературними діячами, особливо в епоху нашого модернізму, коли ще не почали закручувати гайки, коли ще не було остаточних репресій, коли до ночі розстріляних поетів лишалося там умовні 30 років. Бо я знаю, що і Павло Тичина, і Сосюра, вони перекладали їдишських поетів, і вони між собою спілкувалися. Чи був активним цей культурний діалог? Чи взаємодіяли вони? Чи, можливо, були якісь спільні події або ще? Тобто, чи була це якась взаємодія, дружба, культурний обмін, діалог, можливо? Так, взагалі перекладати з їдишу почав Франко. Але активніший і виразніший процес все ж таки стався у 20-ті роки. Це пов'язано з попередніми, можливо, процесами УНР такого короткого періоду. І, знову ж таки, коли я казала про спадкоємність, там Культурліга продовжила ще певний час існувати в Радянському Союзі. Ті всі діячі продовжили жити і працювати, і там поки що не відхилятися від свого курсу. Що стосується там тематики, стилю, жанрів, всього цього, ще не відбулося такого радикального згортання, не знаю, якоїсь радянської соцреалізмової уніфікації.
І, власне, було досить багато перекладачів, які працювали з їдишем. Ну, що хто це? Це там і от Тичина, і Рильський, Василь Бабинський, до речі, і Олександр Фінкель, і Василь Атаманюк. От Василь Атаманюк взагалі укладач першої, мабуть, що антології нової єврейської поезії, як він це називає. У 20-му чи 21-му році вийшла в Києві. Дуже-дуже маленька книжечка, і з нею пов'язана досить цікава історія, тому що очевидно, що упорядником, там, не знаю, автором ідеї і всього іншого був сам Василь Атаманюк, перекладачем, скоріше все, теж. Тому що він там вказаний, власне, це єдине авторство, окрім авторів оригіналів, яке вказано, хто працював над цією антологією, але при цьому не дуже зрозуміло, де він вивчив їдиш, звідки він знав їдиш, як він перекладав, тобто за допомогою підрядників, чи хтось йому там перекладав, не знаю, російською, може, щось, чи він це все сам. І насправді ця невідомість стосується досить багатьох. От що далі я якось намагаюся досліджувати, то більше я розумію, що я не розумію, наскільки, як вони працювали за посередництва з їдишем, чи просто, чи вони вчили. Тому чому важлива технічна сторінка на книжках. Там все буде вказано. От тоді не було таких правил. Дуже хороша практика вказувати всіх причетних до роботи. Це завжди хороша ідея. І цей переклад загалом такий аспект, звісно, що випливав із особистих контактів, особистих теплих контактів, співпраці, типу зв'язків і знайомств. Там Квітко товаришував із Тичиною, і, власне, тут, скоріше все, відомо, що він допомагав йому з перекладом і там, не знаю, робив підрядники, тобто на Тичині була поетичність поетичних перекладів, грубо кажучи. От, це відомо. Так само, як, власне, хасидське оповідання Зерова і Гера. Тут зрозуміло, тут навіть вказані вони як співперекладачі. Але, знову ж таки, Гер робив підрядник. Здається, російський, до речі. Я щось таке читала. Так, а Зеров потім перекладав нормальною мовою. Перекладав, так. Доводив до пуття це все діло. Ось так. І, власне, там Квітко і ще Давид Фельдман, редактор Die Rote Welt, це червоного світу харківського видання, здається, вони були там членами Вапліте. Тобто там єврейські автори і там якісь літературознавці там були резидентами будинку слова, наприклад. Ось. Тобто це все дуже такий ще і насичений, сконцентрований і в часі, насправді, і в просторі, тому що це в межах кількох міст, типу Київ, Харків. А там ще майже кількох будівель, трошки Веймарського Берліну в 10-ті теж було, тому що українські там певні автори теж бували у Веймарському Берліні, якщо я нічого не плутаю. Ось. Для українців того періоду дуже важливий авангардний рух, оце повстання проти батьків, воно відчувається і у високих модерністів на кшталт Тичини, який просто змінює естетику літературну, і у людей, які, в принципі, можна трактувати як авангардистів, наприклад, Микола Бажан у своїх більш ранніх текстах, ще до цієї радянізації абсолютної. І скажи, чи був авангардний рух важливий для їдишомовних авторів? Чому? Бо мені так завжди здавалося, що для них дуже важлива традиція. І от Лейб Квітко, про якого ми часто згадуємо, його порівнюють із Шолом Алейхемом, кажуть про певну спадкоємність і говорять про 3 великих класиків. Тобто постійно проводиться якась така лінія, закидається гачок кудись в минуле. Однак для тих же 20-х достатньо природно бунтувати проти батьків і переривати ці нитки свідомо і показувати якусь нову традицію, можливо, іноді навіть дещо різко. От чи був авангардний рух в їдишомовній літературі? Чи не було? Ще який. Так, навіть не знаю, з чого ж почати. Мабуть, можна зачепитися за Урі Цві Грінберга, якого ми згадували. Так, він редактор найекспресіоністськішого видання «Альбатрос», його вийшло всього 3 випуски. Це все відбувалося в Варшаві.
в 20-м, здається, якийсь 21-й, 23-й, щось таке Альбатрос проіснував. Чому він проіснував всього 3 випуски? Тому що після 3-го їх вічливо попросили з Варшави, і вони пересунулися в Берлін. А чому? Вони Тому були що надто авангардними? Надто скандальні, так, буквально. Там в 3-му, здається, чи в 2-му випуску Грінберг опублікував свою поему, теж таку досить маніфестарну, «В царстві Христа». І це було, по-перше, йому, як єврейському автору, працювати з тематикою християнства і всього іншого. А по-друге, видаючись в Варшаві, в Польщі, він буквально писав оце «В царстві Христа». Це поема з закидами про те, що над європейським, східноєвропейським єврейством нависла оця велика, сокира, великий меч, цього християнства і християнської цивілізації. І що дуже важко і тяжко існувати. Звісно, що це було відповіддю і на погроми початку ХХ століття, і загалом на оці всі вже моменти конфронтації вже більше і більше відкрито. І, мабуть, що зростаючого вже антисемітизму, який відчувався. Щось таке там, іскрилося з 10-х років, так точно. Ось. І це було дуже експліцитно і досить скандально. Тому Альбатрос, він видався ще в Берліні, а потім там всякі зовнішні чинники, там фінансування, мабуть, така певна хаотичність все ж таки літературного руху їдишського посприяла тому, що Альбатрос, як і багато інших їдишомовних видань, авангардних, модерністських, він такий короткотерміновий. Вони такі всі яскраві, такі спалахують і гаснуть, такі спалахують і згасають. І насправді це притаманно їдишському авангардному руху, існування надзвичайного різноманіття літературних угрупувань. Їхнє недовге, скажімо так, життя літературне і постійне переформатування. Тому що, знову ж таки, якісь молоді, амбітні автори приїжджали в умовну Варшаву, чи там емігрували в мовний Нью-Йорк, створювали там літературні угрупування з однодумців, публікували свій власний маніфест, тому що це загалом така загально прийнята, початок ХХ століття, тобто куди без всі, всім потрібно обов'язково викласти в дуже чіткій, можливо, провокативній формі, хто ми такі, чого ми хочемо і чому саме ми найсправжніше втілення авангарду, найсправжніший модернізм, за яким взагалі там перевернеться вся література. Робили таке. Потім, публікували кілька випусків журналу якогось, не сходилися в думках, поглядах на літературу і літературний процес, сварилися. Кожен надто авангардний, так? Група розпадалася, там 3 людей розбігалися в різні боки і засновували свої власні літературні групування. І так відбувалось повторити це 5 разів. І це дорівнює їдишський літературний процес авангардний. Слухай, це звучить дуже захопливо, але від цього божевілля прекрасного я хочу перейти до достатньо сумної теми, до «Ночі страчених поетів», коли багато хто з тих, кого ми сьогодні називали, були просто знищені радянською владою. Це 52-й рік. І я хочу тебе запитати, чому радянській владі було так важливо знищити їдишомовну культуру тут? Адже це вже після Голокосту. Донищити. Да, навіщо треба було добивати культуру? Виживших. Щоб що? Це ж питання, мабуть, таке саме, як а чого українську культуру потрібно, чому взагалі всю, окрім панівної, мабуть. Знову ж таки, говоримо Радянський Союз, але тінь імперії така нависає, продовжує нависати, як тінь там домінування російської мови, російської культури, великої і ужасної. Мабуть, таке дуже банальне, досить коротке питання. Немає якоїсь, з того, що я знаю, з того, як мені би це бачилось, немає якоїсь окремої конкретної причини, чого треба знищити єврейських поетів, чого треба знищити українських поетів. Ось. Бо можуть. Так, мабуть. Хочу з тобою поговорити тепер про сучасну літературу мовою їдиш. І хочу запитати, які теми і мотиви домінують зараз, якщо, в принципі, щось домінує, якщо немає такого абсолютного розмаїття, про яке ми говорили. Тут я можу згадати, що репрезентативну взагалі добірку і вибірку поезій сучасних їдишських робило видавництво «Духі літера». Це маленька, насправді, книжечка, антологія серед розбитих надгробків. І це сучасні автори їдишомовні. З ними, знову ж, така специфіка. Частина з них, мабуть, що
якось спілкувалась вдома з їдишем, хоча б опосередковано контактувала. Звісно, що це не йдеться про зростання в повністю їдишомовному середовищі. Якщо я не помиляюся, здається, авторів-вихідців з хасидських громад там немає. Але можу помилятись, тому не беріть це там в голову, надто серйозно. Я її ще і не всю прочитала, лише зазирала, там щось гортала. Із цікавого, там є автори також і не єврейського походження, а, власне, які займаються їдишем як академічною зацікавленістю, там академічний інтерес, професійні якісь стосунки з цією мовою, грубо кажучи, філологи. І загалом це дуже помічна практика при контакті і вивченні мови, пробувати щось писати. Оцей весь creative writing, а на курсах з їдишу, на яких я була, там теж обов'язково майже на всіх був creative writing. Тобто ми намагалися щось скласти, ці всі слова, речення, якісь, як оце... Розкажіть про свій обдрукер. Якесь таке лего кривеньке зробити і назвати це верлібром. Таке робили з їдишем. Власне, там є досить хороші автори, які викладають їдиш і там перекладають з нього, наприклад, там на польську чи на англійську, і пишуть час від часу. Про якусь жанрову тематичну єдність не йдеться. Йдеться радше про те, що їдиш як дуже пластична мова, це стосується всього, як міжмовних контактів, так і реакції на зовнішні події, на там якісь, власне, там події, виклики сьогодення, всього, що відбувається навколо, він реагує. Тому досить часто поезія та й загалом література їдишем, вона відгукується на те, що стається у світі, те, що не обов'язково стосується та умовно єврейської громади, а так загалом. Загалом, тобто, досить складно мені аналізувати і робити якісь висновки про сучасну їдишмовну літературу, ще й тому, що я з нею небагато контактувала, оскільки я займаюся перекладом, і це переклади авторів ХХ століття, там, початку ХХ століття. В мене є ось ця біда, взагалі, перекладацька, я дуже мало читаю. Тобто, я загалом дуже мало читаю. Я багато контактую з текстами, тому що там перекладаю з їдишу, перекладаю з німецької, там, з англійської, а почитати для себе, то час для себе мені хочеться піти в ліс, дивитись на дерева, а не на літери. Це так, жартома, звісно, але я про те, що справді я не можу ніякі висновки робити, бо недостатньо взагалі назбирала зразків сучасної їдишомовної літератури. Та й загалом небагато бачила досліджень. Тобто чомусь колеги, чи там викладачі, чи люди, яких я слухала, одностайні в тому, що треба ще трошки почекати, тому що це все літературний процес кількох останніх десятиліть, якщо так спрощувати. Лишіть це критикам, та? Теорії будуть пізніше. Ні, лишіть це не критикам, а трошки часу. Має трошки минути час, там на це поглянуть свіжим поглядом, і потім можна буде робити якісь висновки, там, що є їдишмовна література 21-го сторіччя. Яка вона? Вона в процесі, так само, як їдиш в процесі цього становлення як мова у 21-му сторіччі. Говорячи про переклади, я знаю, що ти працюєш із книжками, видання яких підтримала House of Europe, і, зокрема, це «У польських лісах» Йозефа Опатошу і Маріння де Раністера. Розкажи, будь ласка, трохи більше про ці видання і чому важливо, в принципі, щоб виходили книжки українською такі. По-перше, тому що ми досить мало знаємо про їдишську літературу. Тут говорили впродовж нашої розмови загалом про якесь там різноманіття надзвичайне і тих авторів чи ті якісь угрупування, ті феномени їдишської літератури, які я назвала, це насправді така крапля в морі, дрібочка. Всього не вмістити там в 2 години чи там серію з 2-3 випусків, чи там навіть в лекційний курс певний, коли я читаю курс їдишської модерністської літератури. Це теж дуже тяжкий, дуже болісний процес відбирання авторів, відбирання текстів, з якими ми будемо працювати. Я їх намагаюсь міняти час від часу, але, щоразу це там виключення чи включення чогось за рахунок чогось іншого. Канонне гумо, як казав Гарольд Блум. Неможливо це витримувати. І загалом потрібно перекладати наразі багато чого, тому що просто в нас недостатньо
цілісне уявлення про їдишську літературу. Тобто добре, що є Шолом Алейхем, добре, що ми взагалі їдиш почали перекладати на українську не зараз, не в 21 сторіччі, а добрих 100 років тому, якщо не далі. І добре, що ці переклади вони ще збереглись, тобто їх можна і перевидавати, в принципі. Ось. А конкретно про ці тексти, це, по-перше, така свавільність перекладачки, оскільки я їх пропонувала, врешті-решт, то це був мій суб'єктивний вибір. Цього не можна приховати. Мені вони просто подобаються. Це класні автори, хороші тексти. От, по-перше, це красиво, як то кажуть. Що стосується Опатошу, в польських лісах це взагалі історичний роман. Він був доволі резонансним свого часу. Про нього відгукувалися і критики, писали статті. І загалом Опатошу як автор-модерніст, знову ж таки, що обрав працювати серед іншого і з жанром історичного роману, тому що в нього загалом дві такі найголовніші теми в його творчості. Це історичні романи і романтизація бандитського світу. Те, що називається Unterwelt, це як дуже цікаво. Два стільці історичні романи, романтизація бандитів. Він починає це робити до Ісаака Бабеля, до речі. Ось. Тобто оці всі, якщо знаєш, читала одеські історії, одеські оповідання. Так. Там же ж тотальна романтизація, насправді, дуже диких речей. Абсолютно, там всі Соня, Золота ручка і все інше. Так. Оце Опатошу тільки здебільшого в американському сеттингу, нью-йоркському, тому що він дуже рано, замолоду мігрує в Сполучені Штати, і він живе і працює в Нью-Йорку. Тому він ще й письменник-емігрант, письменник, який якось поєднує оцю намагається створювати свою нову американську ідентичність. При всьому цьому він і в текстах, і загалом думками раз по раз повертається у східноєвропейський контекст, зокрема в польський контекст. І в польських лісах це історичний роман середини і кінця трошки 19 століття, 1800, минулого разу десь я сказала, що це 18, це 1800, це 19, правильно? Часів польського повстання і, поділу вже там Польщі. І воно загалом про людину у вирі історії. Про персонажа Мортхе, головний герой, він зростає в такому міфологізованому, знову ж таки, просторі дитинства, просторі польських лісів. Це така бульбашка, де живуть лісові євреї, яких називають в тексті, Валд-Їден, тому що вони живуть такою невеличкою громадою. Це, здається, територія сучасної Білорусі, там десь, пограниччя Білорусі і Польщі. Щось із Джорджа Мартіна, лісові люди. Якась давня цивілізація, за якою історія стоїть. І він зростає в усьому цьому, і в якийсь момент батьки його посилають вчитися в пристойніше суспільство. Як пристойніше? До хасидського ребе, духовного лідера та духовного авторитета серед тогочасних хасидських громад. І він приїжджає в Коцьк. Коцьк – це один із центрів хасидизму. Там були дуже потужні такі значимі хасидські династії на той час. І далі розповідається про його життя в Коцьку, знайомство з хасидською громадою, знайомство з хасидизмом. Тобто, що це за цей містичний рух, так, що таке хасидська династія, тобто про якісь конфлікти, інтриги хасидського двору, тому що це прям термін хасидський двір, це, власне, ось цей духовний авторитет, ребе, і всі, хто його оточують, там живуть при дворі, грубо кажучи. Це така трошки аналогія з монаршою родиною, так? Так, монаршою родиною, власне. І як крутиться в усьому цьому Мортхе і переживає тут, і свою власну особисту, і трошки ширше загалом суспільну цю кризу віри, тому що в ці часи, про які йдеться, це часи, знову ж таки, цих буремних подій, тобто там Польща намагається якось опиратися, пручатися, і в усьому цьому зароджується, і він
трошки раніше зароджується, і польський месіанізм. Оце от ідея про це, до речі, Міцкевич же ж пише також про те, що от Польща там принесе вибавлення там поляки, вони як і євреї, і як євреї. От вони будуть тими, хто загалом принесе визволення і якусь віру в краще майбутнє. І разом з польським месіанізмом на цьому тлі відбувається ж і популяризація єретичних вчень юдейських. Тобто ці Ольга Токарчук, книги Святого Якова, писала про ці мені подобається рухи. порівнювати. Так. Ось це трошки таке, воно перегукується з Токарчук, це правда. І, здається, я якось так один раз сформулювала, що це як книги Якова, тільки їдишем. От, якщо так підсумовувати. Дуже цікаво. Ну, а ще це ж перша частина майже трилогії. Чому я кажу майже? Тому що Опатошу написав загалом 3 книжки, здається, 3-я там так трошки не завершена. Він планував далі продовжити. Тобто ця перша частина, вона там йдеться суто про життя Мордхи Коцької, про те, що він, розчарувавшись зрештою в хасидизмі, в тому, що це насправді, духовний якби авторитет, і оця от величезна фігура Ребе, вона також минуща, а ця книжка закінчується там досить такою трагічною смертю Ребе. І подальшою там боротьбою за владу його сина і двору, і там якби такий починається цей такий мікрохаос. І в усьому цьому Мордхе вирішує, що йому потрібно їхати далі, що Коцьк йому, як вихідцю взагалі з лісу, грубо кажучи, Коцьк вже не є достатньо великим. Він вже прагне ще чогось більшого, і він ухвалює таке рішення їхати в Париж. І оце друга частина про пригоди Мордхе в Парижі. Наступні серії чекайте, так? Знайомство його з анархістами, подальше якесь, як він крутиться в там політичних і якихось ідеологічних рухах того часу. Ось так. Звучить як така захоплива пригодницька історія. Але вони насправді трошки читаються і окремо. Тобто, Опатошу він так побудував, можна читати ці частини ніби трилогії як окремі романи. От, так воно і є. А, власне, друга книжка – це «Дерністер. Маріння». Про неї, можливо, може не так довго розказувати. По-перше, тому що це не історичний роман. Ця книжка, цей текст не має взагалі ніякого історичного, не знаю, логічного, людського підґрунтя. Маріння – це назва не просто перекладена мною, не взята з голови. Коли цей текст їдишем видавався в Києві в 29-му році, то там вже дублювався на технічній сторінці обов'язково. Їдишомовні книжки дублювалися українською. І оце от «Гедахт» як надумане, вигадане, українською на той час переклали як «Маріння». І мені це дуже слово сподобалось, тому Красиво. ми його вирішили лишити в українському перекладі. Це збірка символічних, алегоричних казок, буквально, Дерністера. Тобто, що він робить, згідно з, не відходячи від свого псевдоніму, який означає прихований, сокритий, тайний, таємний. Це кабалістичне поняття. Сократ у нас вдома, так? Так. Він поєднує, знову ж таки, сюжети талмудичних оповідок, якісь казкові сюжети, фольклорний матеріал також і східноєвропейський трошки. Ось. І якісь, геть такі алегоричні історії. Дуже тяжко зрозуміти, про що це, дуже тяжко зрозуміти, нащо. Це дуже красиво, ладно, я розумію, нащо це, тому що це красиво. Ось, але з сюжетом там є ось ця багатошаровість нарації і рамковість, словом, там дуже-дуже багатошарові рамки. Початок однієї історії, в якій ще одна історія всередині неї, всередині цієї історії там летить пташка, починає розказувати казку, і починається третя казка в загалом в одному оповіданні. Так. Оце дуже така складна рамкова нарація. І, власне, що ще із таких цікавостей і викликів, мабуть, я стала трошки згодом вже помічати, що інколи це поезія в прозі, а інколи це буквально не лише алітераційні якісь асонансні елементи, які теж варто би зберігати,
але ще й внутрішнє якесь римування. Ось, нещодавно якраз я закінчила нарешті, слава Богу, перекладати оповідання про 3 чортиків, і вони розмовляли між собою віршами. Ось, такими як віршованими, такими якимись замовляннями, заклинаннями, віршованими, теж дуже якось нелінійно, нелогічно. Інколи там стаються такі трошки awkward, ці такі, ніби як вибивається з ритму, так, а потім повертається в такий звичний, в красивий ритм, і це замовляння цього чортика продовжується. Якийсь тофель поезії. До речі, їдишем також чорт буде тофель, як німецькою? Чи це якесь інше слово для цього? Ні, їдишем шейд. Ну, це з гебрейської. А загалом тут мені німецька заважає. Але є слово, до речі, до чорта таке емфемізм, ніштгутер, типу лихий, недобрий. Так. Це дуже захопливо. Я вже бачу анотацію до цієї книжки. Важко зрозуміти, про що це, але дуже красиво. Це прекрасно. Такий чудовий бльорк міг би бути. Я хочу тебе запитати далі про статус їдишу зараз. І чи можемо ми казати, що відбувся ренесанс після того, як довгий час носіїв їдишу винищували, буквально фізично, мова помирала разом із носіями. Чи можемо сказати, що зараз їдиш став престижною мовою і нею говорити круто? А престижною де? В Україні, в Ізраїлі, в Америці. Та ні, загалом говорити про ренесанс чи підбивати підсумки новочасного їдишу 21-го сторіччя, знову ж таки, ще рано. 2025 рік, може, ми навіть протримаємося ще років 50, людство проіснує, і, не знаю, нічого не станеться, і тоді я вже... Я чула, що метеорит наближається якийсь черговий. Так. До чого я веду? До того, що ще потрібно трошки почекати, щоб зрозуміти, насправді, чи це ренесанс їдишу, чи цей суспільний інтерес спорадичний або ні, що нам воно дасть. Ось, тобто, знову ж таки, я дуже обережна завжди, коли мене питають про якісь вже висновки робити. Висновки робити дуже рано. По-перше, тому що більшість моїх колег, людей, яких називаю моїми колегами, там їдишистами, що українські їдишисти, що загалом наші закордонні колеги, от вони всі плюс-мінус зараз одного зі мною віку, і ще продовжують вчитись насправді. І якось розвиватися. Це, мабуть, що наймолодше покоління. Тобто про їдиш, до речі, говорять про загалом відродження цікавості до нього, як про історію 3-го або 4-го покоління. Тобто, що це вже люди, якщо вони мають єврейське походження, вони не чули їдишу вдома, та навіть вже від бабусь, дідусів навряд чи чули цілісний, не на рівні якихось спонтанних слів. Та взагалі дуже цікава історія. Я все життя думала, що є одне слово, яке я вважала, що це сімейний оказіоналізм. А потім, вже років 5-4 тому я побачила це слово в назві п'єси їдишської, і це з їдишу, насправді. Це слово шмендрик. Дуже смішне, кумедне. До речі, ще один модус існування їдишу, що це ось такі смішні якісь кумедні слова, і це ніби як ще утверджує, що це не серйозна якась мова. Це мова, не знаю, анекдоту, якогось жарту, сварки, тобто можна якусь лайку якусь їдишем закрутити, можна щось сказати таке не дуже прилічне, щоб діти чи хтось молодший не зрозумів, старшого покоління і загалом, це якесь таке використання, криптомова, грубо кажучи, родинна. Але це в жодному разі не мова щоденного побутового спілкування і не мова літератури, науки, мистецтва. Але ось в 3-4 покоління, оцей феномен 3-4 покоління, це люди, які вже ніде по факту не чули їдишу, вони там можуть знати про існування єврейських пращурів, родичів, знову ж таки, в якомусь поколінні, чи це єврейська родина, умовно кажучи, в якійсь країні. І на якомусь етапі вони приходять до їдишу з
зовнішньої зацікавленості, там з бажання більше дізнатися про своє коріння, відчуття якогось зв'язку. Тобто, от мені ще подобається говорити, що їдиш – це така мова, яка дотягується до тебе крізь покоління. Типу, що вона як мова, воно протистоїть буквально мовчанню і замовчуванню. Типу, так, могла там мовна бабуся чи хтось ще, не говорити з тобою і взагалі не згадувати про це існування, а мова до тебе дотягнеться, і ти нічого з цим не зробиш. Я хочу тебе запитати про сучасну культуру. От ти казала, що їдиш сприймали як мову домашню, а не як мову культури. Чи твориться сучасна культура мовою їдиш? Умовно кажучи, чи є групи, які співають їдишем пісні, чи знімають кіно, чи виходять комікси? От щось таке, що зацікавить саме молоду людину. Бо я уявляю собі молодих людей, я в Могилянки, як і ти, я уявляю собі молодих людей, яким дуже цікаві тексти 15 століття. Однак загалом сучасна людина, вона ходить в наушниках по місту і, напевне, вона хоче щось чути, якісь подкасти, можливо, є їдишем. Угу. От чи це отак зараз розвивається, чи це лишається в межах якоїсь академічної спільноти? Загалом два основних виміри, в яких існує зараз їдиш, це, як можна здогадатися, ось ті 700 тисяч умовних ультраортодоксальних хасидських спільнот. І це трошки інша історія, але це, безумовно, живий, найсправжніший, мабуть, все ж таки їдиш. Тобто, вибачте, всі їдишисти, але люди, які народжуються в цій мові, існують, зростають і живуть, то це ж все ж таки люди з районів хасидських, чи то в Нью-Йорку, чи то там в Антверпені, в Лондоні, там, не знаю, в Єрусалимі, в Тель-Авіві або що. Ось. І це спільнота, таке ком'юніті різнобарвне і їдишистів, і які вивчають їдиш і займаються ним академічно і неакадемічно. Тобто, подкасти є. І це, до речі, подкасти, які допомагають з вивченням їдишу, як просто їдиш, простий їдиш, зрозумілий, і ще один слов'янізм. І, групи, це ж українська є якась група, The Alibi Sisters. The Alibi Sisters, так. Так. До речі, мені цікаво, це ж, напевно, свідомий хід називатися The Alibi Sisters, тому що існували The Berry Sisters, ще якісь, це все оця спадкоємність, не знаю, їдишської музичної традиції. Знаєш, я достатньо стара, щоб ще пам'ятати групу Alibi, яка співала поп-пісні. Ще й такий зв'язок. Бачиш, це вони, багатошаров. Серйозно? Так. Окей. От ті, кого ми чули, я своїх 13-15, і це були поп-пісні, якісь дуже популярні. Клас! І ті, хто зараз їздять Україною і співають мовою їдиш, це, власне, сестри Завальські. Це вони. Це дуже класно переформатувались. Мені здається, це неймовірна трансформація. Вражена. Одного ранку вони прокинулись і зрозуміли, як Грегор Замса. А Кафка казав. Кафка завжди має рацію. Так, абсолютно. Ти казала, що подкасти є, фільми? Подкасти, фільми, спільноти, як культурні центри. Ось, тобто культурний центр Юнг Їдиш стається в Тель-Авіві. На Тахані Мерказі, на автобусній станції, цій одіозній, там, де дуже багато всього відбувається дивного, особливо вночі, там є і підпільний клуб їдишистів. Підпільний клуб їдишистів – це як назва серіалу якогось або фільму, знаєш? Так, але воно і не дивно насправді. Ось, тому що, крім таких осередків, які на ініціативі, на щирому захопленні і дуже часто некомерційному насправді людей, які просто цим горять, цим займаються, їдиш це бездержавна мова. Ми, зрештою, повернулись до того, що їдиш був бездержавною мовою, їдиш ними лишився. Більш того, їдиш мав дуже буремні часи, дуже складну історію, травматичну від початку існування держави Ізраїль, навіть до початку існування держави Ізраїль, навіть, в часи Палестини, підмандатної Палестини, коли ще в 20-ті роки, перші, сіоністи, власне, ентузіасти переїжджали і намагалися там, будувати поселення, загалом розвивати це все і відроджувати, власне, іврит. Це все відбувалося за рахунок витіснення їдишу. І існують спогади тогочасних їдишомовних авторів, журналістів, які також їздили в Палестину і
дивилися, тобто, що з цього може вийти, що там взагалі відбувається. І вони наштовхувались на власне місцевих сіоністів, івритомовних ентузіастів, які могли насправді цей конфлікт перерости і в фізичне насильство. Зафіксовані, здається, навіть є якась фотка, така досить резонансна, коли їдишомовних людей, типу, як побили на вулиці, чи то Тель-Авіву, чи то якогось іншого міста, але таке є. І цей автор Єгоаш, він найвідоміший тим, що він переклав на їдиш П'ятикнижжя. Ось. Автор на початку ХХ століття. Він буквально... А це не сприймається як якась наруга, переклад? Так ні, от ми ж говорили про те, що там молитви цілком собі нормально існували, там в синагозі жінки переказували, що відбувається, допомагали стежити за текстом, стежити за, власне, якби всіма подіями, зрозумілою мовою іншим жінкам. А ні, це такий же процес перекладу, як, грубо кажучи, там Біблія, Старий заповіт, перекладений дуже багатьма мовами. Ось, чи це його десакралізує? Можливо, є така думка, але, не знаю. На думку певних там фундаменталістів середньовічних, так. Мабуть, так. Але, просто ось такий є факт. І, власне, Єгоаш згадує, що тепер, мовляв, не дуже зручно і не дуже безпечно ходити вулицями і розмовляти їдишем. Він ще тоді писав про Палестину, тобто цей Ізраїль в процесі становлення, в процесі створення. Так, і це було в 20-30-ті роки. Після Другої світової, вже після створення держави Ізраїль, ситуація ще більше загострилась, ситуація стала зовсім негарною, тому що, не знаю, наведу тут, можливо, такий приклад він буде, з яким можна посперечатися, але я все ж таки ризикну. Тобто, інколи я чую думку про те, що потрібно взоруватися на ось цей процес відродження і утвердження івриту як державної мови, яка охоплює абсолютно всі сфери життя, яка є єдиною і непорушною мовою Ізраїлю. Це дуже добре, і українці могли би чомусь навчитися, так, в ізраїльтян щодо, не знаю, відстоювання права на власну мову і її утвердження. Це справедливо. З іншого боку, тут потрібно розуміти нюанс, що це утвердження відбувалося за рахунок насильницького витіснення іншої єврейської мови. Ми згадуємо Чернівецьку конференцію. Жодна мова не отримала однозначної переваги і не була вивищена понад всіма іншими. І їдиш і іврит – це єврейські мови, все. Але чомусь їдиш зникає всередині століття. Так? Тут щось таке трапилося. Трапилось те, що насправді називають лінгвоцидом. І це абсолютно справедливе визначення. Поступове витіснення і винищення цієї мови і не надавання їй якогось офіційного статусу, воно зробило свою справу в Ізраїлі. Це не завжди був експліцитний процес, видаємо закон, який забороняє їдиш, все, штраф. Ні. Але так чи інакше, так існує статус державної мови, і існують багато процесів, так, які підтримувалися на рівнях всіх міністерств, особливо в 50-ті роки. Ось. І, наприклад, той же Бен-Гуріон був таким радикально антиїдишським діячем. Чи це пов'язано з тим, що він був радикально, можна сказати, світським, що в той момент їдиш багато в кого асоціювався із такими релігійними спільнотами, а вони хотіли... Тоді ще ні. Ні, ще до цього. Тобто трошки пізніше їдиш закріпився вже як мова виключно ось закритих хасидських спільнот. Тоді ще був трошки до цього час, але існує інший фактор. Це, по-перше, власне, політичний. Іврит – це мова сіоністів, і це зазвичай такий пропагандистсько, не знаю, діонісійський образ, що є міцний, здоровий чоловік, який приїжджає освоювати ось територію цієї Палестини і не знаю, підкорювати цю землю, тому що він її повертає собі, тому що це обіцяна земля і так далі. Ерец Ісраїл. Свята земля.
Ось, що також має своє підґрунтя, безумовно, так. Ось, їдиш натомість, знову ж таки, це от мова штетлу, маленького містечка, людей, яким і так все добре, типу, все хорошо, можна нікуди не їхати. І після Другої світової це загострюється до того, що, мовляв, їдиш – це мова жертв. Це мова людей, над якими вчинили Голокост. І це мова людей, які нібито як не протистояли цьому. Ось, тобто, і це справді така думка існувала, і на рівні також, не знаю, якихось, можливо, пропагандистських висловлювань і розповсюджень. Це звучить як прям віктимблеймінг. Так. І їдишу приписували ось цю віктимність. І це спричиняло, зафіксовано там в спогадах, в багатьох джерелах, почуття провини, яке приносили з собою їдишомовні євреї, які вижили після Голокосту і приїхали в Ізраїль. І ця їдишомовність, а що додати до цього те, що їдиш це споріднено з німецькою, дуже схоже на німецьку мову після Другої світової. Тобто, що з цим робити Подвійна інакшість в Ізраїлі? Так, це дуже жорстке іншування, дуже жорстка маргіналізація і ось така от насильницька уніфікація, зведення там монолінгвізм, так, типу ось єднання таке тотальне. Скажи, а чому Україні важливо підтримувати їдиш? Бо завжди знаходяться люди, які кажуть, але ж Ізраїль, це, власне, їхнє. Чому Ізраїль тут не запроваджує програми, не підтримує активніше? Чому Україна має захищати свою загрожену мову, якою є їдиш, і це визнано тепер на законодавчому рівні? Тепер, я думаю, можемо відповісти на питання, чи підтримує Ізраїль, чому? Не дуже підтримує. Тобто, ні, я не буду там, не знаю, брехати, як людина, яка їздила в Тель-Авів, вчила, їдеш на ізраїльській програмі на літній школі. Ось, безумовно, що програми, літні школи і якісь ще ініціативи, вони існують. Інша справа, що це, знову ж таки, внутрішні ініціативи або там університета, або певного культурного центру, певної спільноти їдишистів на державному рівні. Справді, наскільки мені відомо, в сучасному Ізраїлі це дуже мало підтримується. Це стосується, до речі, і видань, наприклад, їдишем. Є наразі зараз одне чи 2 періодичних видання, але, знову ж таки, це йдеться про те, що він не видається і силою, і частково, мабуть, що коштами спільноти безпосередньо причетних людей до цього видання. Завжди фігурують, плюс-мінус одні й ті самі люди, всі один одного знають, і вони видають ці журнали. Зараз, позитивний такий приклад можна, мабуть, навести Швецію, тому що в Швеції це офіційно визнана міноритарна мова, якщо я не помиляюсь. І, до речі, в Швеції існує, здається, чи не єдине видавництво їдишем, типу їдишомовне видавництво. І, до речі, там вийшов переклад Гаррі Поттера, наприклад, їдишем, і Володаря перснів. І там ще багато, тобто це принаймні якийсь процес. Щодо України, от ми вже говорили тут впродовж цієї всієї розмови, що все це нас приводить до висновку, що ніби як їдиш – це певна, якщо не матеріальна спадщина українська, то це призводить нас до тутешності, що їдиш – це, безумовно, є мова вкорінена в українську землю, вкорінена в дуже багато міст. Звісно, що на прикладі Львова це видно. Інколи відбувається таке і фактичне, і символічне затирання, коли там, не знаю, відкривається на першому поверсі якоїсь львівської будівлі барчик і затирають стіни з написами на них їдишем. І наскільки я знаю, останній раз, коли мені про це казали, законодавство не регулює це поки що. Немає прямої заборони затирати, зафарбовувати написи чи вивіски старі їдишем в тому ж Львові. Ось так. Власне, і цей факт вкоріненості, факт приналежності, він накладає на українців велику відповідальність та відповідального ставлення, збереження, проговорення, знову ж таки, популяризації. Мононаціональний міф якогось певного міста чи якоїсь певної країни, це є явище досить таки шкідливе. Тому що, хай там як не намагатися переконати, що у тому ж Львові, наприклад, весь час, всю історію існування міста жили лише українці і ще українці, неможливо.
це суперечить, не знаю, фактам, історії, здоровому глузду, чому завгодно. Тому, відповідь насправді дуже проста. Коли є така відповідальність, то потрібно думати і бути обережним і ніжним певною мірою та турботливим про те, що лишається з нами на ось цій землі, де ми тут живемо собі, намагаємося собі якусь раду дати. Так, от ти сказала, що українці – це не є єдине населення України. Я завжди в таких випадках повторюю одну просту тезу, що українці – це політична, а не моноетнічна нація. І це єдиний здоровий спосіб насправді себе презентувати. Так, Ми є абсолютно. нацією політичною. І я тебе хочу запитати в зв'язку з цим про твою освіту. От як стати їдишисткою в Україні сьогодні? Дай нам якусь інструкцію, де ти навчилася? Щоб мова дотягнула. Як до тебе дотягнулася мова? Чиїми роками? Так дотягнулася, як вона має властивість дотягуватись крізь, не знаю, можливо, якусь відсутність інформації, відсутність проговорення і спілкування. Ось серед людей, які тебе оточують, серед родини. Це якщо про поетичну, красиву, особисту частину, дуже коротко. Я насправді, існує поширена думка, що всі українські їдишисти вивчили їдиш в Могилянці. А що, ні? Ні. Я думала, це все у нас. Якось так сталося. То я, по-перше, почала взагалі вчити літери, якісь найбазовіші основи і речі самостійно, а потім вже трошки до мене прийшла думка, що потрібно би десь знайти якісь курси, тому що я загалом там вчила протягом свого життя мови і бакалаврат закінчила німецької філології. Ми вчили другою мовою англійську, а третьою мовою шведську. Я загалом дуже так варилася в середовищі германських мов. І на цьому тлі також насправді їдиш досить легко зайшов, зрештою, коли настав його час. І коли я зрозуміла, що потрібно шукати якісь курси, я подавалася на американські програми, власне, це ЄВО, тому що ця інституція має дуже велику таку вибірку курсів їдишу, як мови, так і літератури, так і якихось нішевих спецкурсів, абсолютно всіх рівнів, там від вивчення алфавіту до розмовних клубів, там цей шмуескрайзлів, яких називають розмовні кола та розмовні клубочки. Ось. І так сталося, що я подавалась на ЄВО, на свій найперший в житті курс їдишу в лютому 22-го року. Я почала формувати заявку десь в 15-х числах, а дописувала свою мотивацію, значить, я в ніч щось там з 25 на 26 лютого чи 26 на 27, і там в мене буквально були слова в заявці, що, до речі, зараз Київ бомблять, але якщо я виживу, я була би дуже рада повчитися з вами цього літа. Мотивація українських студентів сьогодні. Yours sincerely, Таня. І мене взяли. Це був літній онлайн-курс. І загалом, до речі, потім викладачі казали, що такий сплеск вивчення їдишу і сплеск зацікавленості також співпав з часами пандемії і з часами онлайн-навчання, тому що це просто, знову ж таки, це доступно легше, аніж шукати, куди би поїхати, ще й заради такої специфічної зацікавленості, специфічної мови нішевої, то набагато простіше там доєднатися до онлайн-курсу. Пандемія організувала Duolingo, я думаю. Тому що всі ж тоді проходили. Сова, вона мені ніколи не подобалась. Зелена вона сова. Така настирлива. Жахливо. Ось. І з того часу я вчила їдиш переважно онлайн. А з другим в своєму житті курсом мені теж не пощастило, бо він був восени 22-го, я його не завершила, навіть через те, що були постійно блекаути. Але потім в 23-му все було добре, я поїхала в Тель-Авів. І ось така в мене історія, в принципі, як історія їдишу, така в мене історія вивчення. Є хороше щось, є якісь можливості, є щось прикре і таке. Але в Україні їдиш також можна вивчати. Наприклад, на магістерській програмі з юдаїки
Можна вивчати на сертифікатній програмі з Юдайки. Це в Могилянці вже? Це сертифікатка, вона вже не в Могилянці. Це вона зараз під егідою інституту імені Кримського, сходознавчого інституту імені Гатангела Кримського. І, власне, я там викладаю їдиш для початківців і модерністську їдишську літературу. І також можна їдиш вчити в УКУ. І це, здається, там є і як частина магістерські з Юдайки, так, і вони проводять курси. Цього року я точно бачила, що він такий напіввідкритий, тобто до нього можуть доєднуватися не студенти УКУ, а загалом бажаючі. Дуже тобі дякую. Зовсім наостанок, я попрошу тебе щось сказати їдишем, будь-що, поезії, твої улюблені фрази, все, що тобі близьке, аби ми почули, як звучить ця мова. Так, це чудова ідея. В мене буде до цього коротенька історія. По-перше, я цього літа, оскільки я вдруге вчилась на літній програмі ЄВО, я там знайшла для себе одну тепер з улюблених фраз їдишем. Вона звучить «auf ein Fuß», на одній нозі. І вона вживається, як пояснити щось, там, «Erzählt mir auf ein Fuß», поясни мені щось, розкажи мені щось, ось оце на одній нозі. В сенсі дуже коротко, одним словом. Це з талмудичної, здається, історії, коли попросили розказати, в чому суть Тори, рабина на одній нозі, супер-супер швидко, так буквально в 2 словах, сформулювати суть величезної книжки, поки він нагромадження стоїть, так? сенсів. Так. І мені дуже подобається ця фраза. А рядок з поезії, це насправді... Це рядок з поезії Аврома Рінслера. Це ізраїльський їдишомовний автор, один із небагатьох та середини минулого століття, принципово їдишомовний ізраїльський автор. Це його вірш називається «Терра санкта», тобто «Земля свята» та «Свята земля». І там в кінці є рядки «Терра санкта», «Рожінке смітмангер», «Ібер але дайне замден», «Земля свята», «Родзинки і мангер» понад всіма твоїми пісками, понад всіма твоїми пустелями. І це трошки звучить ніби як незрозуміло, трошки специфічно, і відчувається, що якесь там нагромадження сенсів. І ось це насправді про, найліпше мені зараз звучить в контексті того, про що ми казали про побутування їдишу в Ізраїлі, про його загалом статус зараз. Авром Рінслер пише, звертаючись ніби до землі, на якій він живе наразі, до держави та до Ізраїлю, свята земля. Він пише «Рожінке смітмангер», «Родзинки». І чому мангер? Іцек Мангер, їдишський поет з Чернівців. Він водночас і їдишомовний, і євритомовний поет. Але найбільш відомим він став як їдишомовний поет. І це гра слів, тому що є відома пісенька колискова «Рожінке смітмандельн», «Родзинки і мигдаль». Така народна, вона, здається, в неї є автор, але вона вже така перейшла в статус народної пісні. «Родзинки і мигдаль». Просто пісенька про засинай, дитино, засинай, родзинки і мигдаль, до тебе прийде кізонька, повезе тебе далі, щось там. Дуже ніжна, дуже мила. «Ібер але дайне замден», як «über alles», буквально, понад усім. Найважливіше – це ось це нагромадження сенсів, які створилися їдишем, які створилися, їдишомовна культура. І, ніби він пише про те, що ось ці родзинки і мигдаль, ось цей їдишомовний письменник – це все такий духовний і культурний спадок, який привозять із собою східноєвропейські ашкеназькі євреї в Ізраїль на святу землю. І що понад всіма пісками насправді їдишомовні якісь штуки культури, родзинки і мигдаль, і мангер. Це звучить прекрасно, і мені здається, це дуже добре підсумовує нашу розмову. Наостанок я хотіла б тобі подарувати книжку «Деокупація» Богдана Логвиненка. Це книжка видавництва «Юкрейнер», власне, художні репортажі про деокупацію. Дякую. І про те, як ми повертаємо своє. Тому що сьогодні ми дуже багато говорили з тобою про те, як ми повертаємо своє. Бо їдишська культура – це і наша культура також. Дякую тобі, що була з нами. Дякую. Щоб мова функціонувала, вона має звучати в усіх сферах життя. Нею треба писати новини і наукові статті, перекладати книжки і освічуватись у коханні, говорити на вулиці і в університетах,
мова має звучати всюди. І Ukrainer та House of Europe докладаються до цього процесу. Я дуже вам дякую, що ви подивилися це інтерв'ю про їдиш. І якщо вам близько те, що ми робимо, будь ласка, ставайте спонсорами цього YouTube каналу або обирайте зручну донейт-платформу за покликанням внизу під відео. Це дасть нам змогу робити більше і краще.